Всім привіт, група АЦП-11, 9-та неділя, другий день. Ми почнемо з того, що розглянемо приклад, як же ж підключати декларативне управління транзакціями до Спрінга. Що означає декларативне? Це означає, ви ними не займаєтесь. Ви кажете, хочу транзакцію. Ну, так як їх SQL, хочу запит, да? Ви не описуєте як. Це буде відбуватися, не описуєте, де буде робитись коміт, де буде робитись begin transaction, де буде робитись rollback. В принципі, це можна було написати ручками через AOP, і взагалі воно буде якби через AOP діяти. Давайте подивимось, як я його підкрутив. Воно в мене вже прикручено, я просто покажу вам певні моменти. Перше, що у вас має бути. О, давайте зовні покажу, як виглядає. Ми можемо ставити отакі от анотації транзакшена. Зазвичай вони ставляться в бізнес-логіці. Чого ставляться в бізнес-логіці? Тому що або метод бізнес-логіки повністю проходить, або не проходить зовсім. Зрозуміло? От ми от ставимо, наприклад, в мене є addAutor. Зрозуміло, що це така операція, яка має відбуватися в межах транзакції. Я ставлю transactional. І дивіться, з якої бібліотеки. SpringText. Значить, якщо тут Spring Tag, скоріш всього, у вас має бути Мав в Мавині підключав. підключена, да, бібліотека. Spring Transaction. Тепер далі. Коли я це все поставив, який другий момент і нюанс? По прикладу, я подивився, я тільки чесно вам не скажу, бо я дивився, дивився, читав, але до кінця я і не зрозумів, бо ми трошки по-інакшому підключали. Так, зараз покажу DAO. DAO. Це мені не потрібно. Мені потрібно DAO ось тут. І зробив, наприклад, автор DAO. В авторі DAO той самий, тільки я не беру вже Factory, а беру Entity Manager. Є спеціальна анотація Persistence Context, яка витягує Entity Manager. Єдині цікаві питання, які вас мають якби тривожити, це скільки Entity Manager вам дається. Наприклад, якщо я беру кілька бінів. Да? Автор DAO. Зрозуміло, що він по дефолту у нас в спрінгу буде 7 вілтон. Коли ви витягуєте бін, ми дивилися цей момент, пам'ятаєте, вони будуть однакові біни. Можна ще зробити scope, що коли ви витягуєте бін, кожен раз, коли будете витягувати з контексту, то буде створюватись нове. Цей scope називається prototype. Є два види scope. Як його можна поставити? Можна отак от поставити, якщо я не помиляюсь. Scope value. Так, scope proxy. Ось. Прототип. Що це означає прототип? Коли я буду витягувати кожен раз бін з контексту, то в мене буде створюватись новий об'єкт, новий об'єкт, новий об'єкт, новий об'єкт. Для чого це потрібно? Чого ж не створювати з допомогою new? Приклад такий. Представте, що кусок біна використовує якусь інформацію з контексту. Да? А кусочок ви будете весь час міняти. Він не має залежати. Якесь повідомлення або якийсь об'єкт, типу як builder. Ти його будеш весь час міняти, але кусок в нього має бути з контексту. От чого й прототип. Але ти не хочеш міняти все. Ти не хочеш, щоб стан мінявся всіх. Тобто ти ним покористувався, потім його хоптись, видалив. Покористувався, видалив. Тепер далі. Можна отак от робити. По дефолту тут single tone. Це саме можна налаштовувати в XML. Це такий нюанс, я собі закоментую. Тепер далі. От звідси витягує Entity Manager Persistent Context. Цікаво би було попробувати витягувати його не так, а витягувати, наприклад, Factory і подивитись, наскільки декларативне управління транзакціями залишиться. Ну, це так, я вам на майбутнє кажу. Попробувати Factory. І створювати Entity Manager. Да. І попробувати ще наступний нюанс, крім Factory. Ой. Ну, в принципі, це єдиний нюанс, який цікаво попробувати. Замість цієї штуки поставити Factory. Може, і зато в тебе не працювало. Тепер дивимось, що відбувається в XML, що потрібно ще налаштувати. В XML налаштовується дуже все легко, додається namespace transactional. Текст.
Добавляється така штука annotation driven. Ми кажемо, що ми конфігуруємо транзакції за допомогою анотацій. Можна було не за допомогою анотації, можна було тут вписати bin. І наступне, що у вас все залишається, data source, entity manager factory. Буквально ставиться дві штуки. Annotation driven і ставиться bin transaction manager. Створюється. Ось такий от клас. І ми тут просто вказуємо, що transaction manager буде в парі працювати з entity manager factory. Все. І ми тепер фактично кажемо, що entity manager factory буде transaction manager. Чи ні? Дивись, entity manager factory, ми створюємо transaction manager, просто йому треба знати, звідки брати ці транзакції. Звідки брати ці connection, ну, як звідки її керувати. А так як ми програму керуємо через entity manager factory, через entity manager, то ми йому кажемо ось це. І він буде знати, як керувати. По суті, він за нас буде робити get transaction, да? Begin, commit, rollback. Звісно, це всі питання, які робить Spring, вони будуть використовуватися за допомогою паттернів проксі, тобто замісників. І я, ребята, вибачаюсь, мені буквально 2 хвилинки спущусь. Ось, в принципі, отака у нас штука з transaction менеджером. Приклад дуже простий, бо часто я по документації, якщо дивитися, то там управління транзакціями робиться або через GDBC, тобто можна транзакшн менеджеру передати отаку штуку. Можна передати Session Factory, це теж ще одна можливість керувати Hibernate, тільки не через Entity Manager Factory, а через його якусь бібліотеку. Бо так ми Hibernate керуємо через GPA, да? А можемо Hibernate керувати через його якісь класи. Ну там ці приклади є, вони класно все працюють, а на рахунок прикладу Transaction Manager я не бачив. І ми там трошки по-інакшому на роботі налаштовували. Тому ось такі от ситуації. Класний приклад, дякую, Слава. Приклад робочий, якби крутий. Записано, я записував, Діма, не переживай. Перші 15 хвилин вони про це, і там якраз всі нюанси я якісь певні розповідаю. Так, йдемо далі. Ми вчора зупинилися з вами на сервлетах. Я надіюся, ви подивилися другу лекцію, да? Там, чи, ну, якщо частково це добре, я все одно її сьогодні буду ще проходити. Тобто я буду просто це швидше робити, не буду зупинятися. Проблем я виводити не буду, просто ми вже будемо писати. Так, ми вчора написали ось такий контролер. Ось такий, у нас тут є Sender Redirect. Ми познайомилися, є два види перенаправлень, який? Redirect і Forward. Redirect як перенаправлення? Через клієнта, ми кажемо клієнт HTTP відсилання. Ти зобов'язаний піти на іншу адресу. І Forward це яке перенаправлення? Внутрішнє, так. Да. Ми вчора познайомилися трішки з контекстом. Контекст, що нам дозволяє? Обмінюватися даними між сервлетами, так? Да? Як обмінюватись? Є глобальна якась корзина, да? Сервлет контекст можна туди покласти, і та корзина буде жити скільки живе? Сервлет, а сервлет скільки живе? Ну, навіть не Tomcat, а поки цей application живе. Бо можна application вбити, application в межах Tomcat. Давайте ще раз. Так. От якщо ми поговоримо. Tomcat, він великий, да? І кожен раз, коли ми підкладаємо якийсь вартник, він бере під нього якусь область. Хоп, створив. Оце, по суті, сервлет контекст конкретного додатка, да? Який ми закинули, Web Application. І в нього є отакі от штуки. От би в них і обмінюємось. Оце така ситуація на рахунок цих штук. Добре. Що нам ще потрібно зробити і дописати якось нашу бізнес-логіку? Ми її допишемо наступним чином. Так. Ось ми напишемо якийсь індекс і менюшку якусь зробимо. Але зараз перед тим, як робити менюшку, я хотів би зібратися з цим.
Які у нас тут є кілька нюансів. Ми начебто підкрутили Spring, ми начебто відправляємо на сторінку, але у нас є тут певні нюанси. Не дуже гарний код, не дуже читабельний, і оцей нюанс. По життєвому циклу сервлетів. Сервлет не завжди може створюватися тоді, коли піднімається application. І, наприклад, поставте, у вас 5 сервлетів. Це в мене який сервлет? Book сервлет, да? Давайте ми зараз створимо один сервлет, get after сервлет. Да, save after сервлет. По суті, для того, щоб зробити сейв, мені які сутності потрібні? Ну, куди зберігати? Сейф, хто може трошки знає про HTTP, як передаються дані з клієнта на сервер. Ви пам'ятаєте, казали, можна передавати у вигляді GET, є такий метод як GET. Але він передає дані відкрито в URL, якби забиває. І якщо дані ви хочете не забувати не в URL, а кидати якось в body, якщо можна там шифрувати, то put або post, да, ну, зазвичай ми використовуємо там GET, POST, ми використовуємо POST. Так, get resets, override, bucket до post. Ось, у нас є така штука, до post. В request нам приходять параметри, тільки до post ці параметри приходять не у вигляді URL, знак питання, вони якось заховані, вони там ідуть. Тепер, я їх так само можу взяти. Наприклад, я знаю, хто в мене такий автор. Але перед цим, навіть якщо їх візьму. Зараз створю. Автор. І подивимося. Name, salary, birthday. В принципі, все, що мені потрібно. Але де мені взяти цей name, salary, birthday? З реквеста, мабуть. Воно ж в реквесті. Так само, get параметр. Так, тут знову salary. Отак, да. Без засу. Якось вони мені прийдуть. Про форму зараз ми іншим поговоримо. Я створю автора. І для того, щоб зберегти автора, що мені потрібно? Кажіть. Name, salary. Ну є. А що, що мені потрібно? Я зараз в сервлеті знаходжусь. А? ID. А, це можна. Треба з контекста взяти. О. Що там, як воно? Коротше, тут базі. Мені що потрібно? Мені потрібно... Да, мені потрібно автор сервіс, да? Мені потрібен автор сервіс. І виходить, мені його так само потрібно брати, як звідки. Це правильне питання. Неправильно опять створити такий текст. А хто перший створиться? Це автор сервіс чи book? Це book і get. А? Може бути, так. Да. Який по-перше сервіс ми перший виключимо? Ще які можуть бути нюанси? Якщо вони, наприклад, всі разом створюються. Ми ж не знаємо порядок створення сервісів. Ну, щось десь за статіка є. Якщо десь статіка є, то перший буде. Треба вирішити це питання. Нам не підходить створювати контекст в сервлеті. І в кожному. Не підходить. Що треба зробити? Треба зробити, знайти якусь сутність, яка буде викликатись. Є таке поняття як лісенери. І вони будуть викликатися, я думаю, відео, да, там трішки бачили. Вони будуть викликатися під час підняття всього контексту. Там є різні лісенери. Під час зміни якихось атрибутів, під час створення сесії, під час там, зазвичай вони або на атрибути впливають. Пишеться так, я ще покажу і відразу.
зробив 8. Рекомендую вам після цієї лекції прийти додому і попробувати з нуля то, що ви з голови пам'ятаєте, написати. Ну, до вашого проєкту прикрутити хоча б кілька функціоналів. Не багато, але з голови прикрутити. Не чекати до п'ятниці, бо воно до п'ятниці все розвіється і мало що буде. Я тут можу написати Spring. Spring init. Дійсно. Фішка в чому? Сервлети до версії 3 не підтримували конфігурацію за допомогою анотації. Тепер можна робити отак. Я нічого в XML не пишу, я пишу просто веб-лістнер. Він в мене є веб-лістнер. І тут можна описати, щоб я був повністю веб-лістнером. Є в мене такий сервлет, контекст, лістнер. Лістнер — це слухач, це в мене реалізація якого паттерну? Обзервер. Обзервер. Да, все правильно. Наблюдатель, обзервер. Ти вже лістнер чуєш, ти вже думаєш про паттерн. От задача яка наша, коли ми розбираємо фреймворки, бачити паттерн, бачити структуру. Чим більше ви їх бачите, тим легше вам розбирати фреймворк, тим більше ви його розумієте. Ну, взагалі, от, якби хороший рівень, це взяти якусь, або написати бібліотеку, або розібрати бібліотеку. Берете любу бібліотеку, написану на Java, ну, наприклад, ту саму Spring, да? І дивитесь, як воно написано. Якщо ви дивитесь і розумієте, чого вона так написана, чого автори застосовують те чи інакше, це свідчить, що у вас є якийсь певний рівень розуміння цього. Тобто читати код — це теж рівень. Тому не бійтесь, заходьте на GitHub, бачите якийсь код, почитайте. Читайте, розбирайтеся собі. І ці методи, коли будуть викликатися? Цей listener буде викликатися сервлет контекст. Якщо з сервлет контекстом щось буде ставатися. Сервлет контекст — це має називатися область. Зрозуміло, щоб створити сервлет, спочатку треба цю область створити. Вона буде перша. І ось тут такий метод context initialized. Що я тут з ним роблю? Я хочу тут application context. New. Це, до речі, оце, що я роблю, це вже за мене зробили. Там просто підключаєш один бін і все, і воно все працює. В Spring. Ну, не в Spring, а прописуєш в XML. Веб-ап, це там веб-XML. XML. Можна це прописати. Можна там бін підключити. Там, типу, ти вже просто пишеш його, він в Spring вже є. Оцей бін, що я зараз пишу. Там вже є цей лістнер. Але я пишу для наглядності, щоб ви розуміли, що є такі лістнери, що їх можна. Бо зазвичай вже стається така от враження, що ти просто береш і ти вже знаєш по шаблону вписуєш WebXML все, що в тебе все працювало. Ти не задумуєшся, чого воно там має бути. Тому ми пишемо якби ручками, але ви розумієте, для чого ми це робимо. Можна потім це все підключити за домовою Spring, написати свій, а в Spring вже є такий. Просто ми його пишемо, що він такий буде сервлет. От і все. Лісник. Клас пас XML. Тепер звідси. Прикольно, якби я оце місце я би не тут вписував хардкоди, да, де він в мене знаходиться, а збирав з якоїсь property файлу, як ми всі оці шляхи беремо. Це теж легко зробити. Я беру get сервлет контекст. Є таке в мене поняття get init параметр. Коли я беру get сервлет контекст, get init параметр, цей get init параметр лізе і бере з конфігурації він піде десь з конфігурації, візьме цей параметр. Як цей параметр можна задавати? Цей параметр можна задати як з допомогою анотації, так можна задати WebXML. Як задається цей параметр? Пишеться все дуже просто. Контекст param. Параметр name. Key value. Те саме, що ми робили в Maven, саме, що ми всюди повторюємо. Key value. Param value, і ми скажемо, де він знаходиться. Він знаходиться
Class pass, app. Задав його тут. Коли буде підніматися, я його тут хоп, підхоплюю. Підхопив і тепер його спокійно передав. Що за нього тут? Непонятний механізм, що він тут стукає. Я не можу поняти, чого він стукає. СМС-ка прийшла, ну да. Алло? Да? Так, тепер я беру цей контекст. Що я з ним роблю? Я його ініціалізую один раз. Цей метод буде викликаний один раз, коли ініціалізується контекст. Цей буде викликаний, ну, зрозуміло, також, да? Один раз, коли він буде файл. Ще що можу зробити? Ось тут я беру сервлет get сервлет контекст. Я можу зробити сервлет контекст. І в сервет контекст. Що зробити? Та спокійно може так пише контекст. Все, він в мене є. Якщо він в мене тут є, значить в мене кожен сервет до нього доступається. І тут я вже не так роблю. А звідки я буду робити оцю штуку брати? Сервет контекст. Ну, тут треба кастувати. Да. Можна перевірити, чи has атрибут, можна перевіряти. Або якщо get атрибут дали null, значить його не ініціалізував. Ну, але ж ми начебто все правильно написали код. Ось так от. І так само треба написати, де? Да? Оцей саме код. Да, в іншому сервлеті. Бок сервлет. Замість цього всього ми пишемо. От такі проблеми треба вирішувати, але якщо вирішити, треба на неї наштовхнутися. Треба до неї прийти. І дивіться, яка в мене часто бувала проблема в моїй практиці. Я коли наштовхуюсь проблемою, я зразу починаю гуглити. І це не дуже добре. Чого не дуже добре зразу гуглити? Перед тим, як гуглити, треба сісти і сказати, в мене зараз є знання. Треба задати собі питання, наскільки глибоко я знаю. Це дуже сильний алгоритм, він мені зараз дуже сильно допомагає в плані навчання. Перед тим, як сісти гуглити, треба запитати себе, чи знаю я структуру, чи знаю якісь основи, чи знаю я всі компоненти, які є в мене в сервлетах. Бо може я в сервлетах не знаю, що таке лісенери, може я не знаю, що таке фільтри, може я не знаю, що таке JSP, я тільки вмію писати два сервлета. Сервлет hello. Я надіюся, що якщо я вмію писати сервлет hello, я маю написати повністю аплікейшн на сервлетах. Ну, така от в мене впевненість є, дурна. Що? Сервлет by, да, там якісь такі. Я подивився 5 прикладів, прочитав 3 туторіали. Перед тим, ребята, читати туторіал, просто не обов'язково читати всю книгу. Відкривайте, Java є, люба книга по сервлетам, і подивіться оглавління. Які є там теми. Просто подивіться теми. Якщо ви розумієте, ну, для чого ці теми, хоча б розумієте, не треба знати суперсинтаксис, це не потрібно, ну, тобто, просто розуміти, що є такі теми. І потім, коли є такі теми, ти в тебе, коли є якась проблема, ти дивишся на цю структуру, яка в тебе в голові є, да? Хай вона не повністю, і ти якби повністю не знаєш, ти дивишся, що вирішує мою проблему, це чи це, приблизно це. Якщо це вирішує мої проблеми, тоді що я роблю? Книга, ресурси. Я знаю, де шукати. Я знаю, який інструмент заюзати. Коли я цього всього не знаю, запит в Google виглядає, чуваки, я тут, коротше, підключаю Spring і сервлетами, і потім якось не виходить в мене. Ти не можеш скласти навіть запит в Google. А якщо ти не можеш скласти запит в Google, тобі важко знайти відповідь твою. Тобто ти дуже багато часу втратиш. І якщо ви побачите, як сеньори гуглять, да? І, наприклад, до речі, якось ми з другом спілкувалися, він каже, я от сижу на сеньор, коротше, такий сидить. Він тоді, він відломить. Каже, він якось так гуглить, я взагалі думаю, ми сидимо за одним комп'ютером,
А він якісь такі запити набирає, не можу зрозуміти, чого він так гуглить. Але він все знаходить. Він тобто так запит набирає, що перше посилання, яке Google йому видає, зразу відповідь. Зразу, а він каже, як це, я якось так стрімно набираю і нічого не можу знайти. Тому він просто, він знає, де шукати, він знає, як правильно скласти запит, він знає, яку точку. Але щоб знати, не бійтесь цього. Тобто це нічого страшного, взяти книжку і просто так її полистати, сказати, ну зрозумів, ну все, ну я тебе читати не буду, я хоч буду знати, де що знаходиться. Хоча б такий принцип, бо я знаю, це так залякати можна людей, все одно не читати. Понятно? Окей. Так, йдемо сюди. Тепер друге питання. Оця штука. І оця вона повторюється. Що, коли щось повторюється? Ну, вона ж буде записки. Там одинаково. Це відповідь одразу через клапан. Та ж закрито все. Чого не виходить? Все повідь. Ну виходь. Добре. Якщо щось повторюється, що треба зробити? Наслідування. ООП. Да, я вот как раз об этом и хотел спросить. То есть мы делаем один контроллер свой общий, который все это... Да, робиться ось так. Бейс. Бейс сервлет. Ну це ж логічно, зручно. Конечно. Беремо цю всю штуку звідси. Виділяємо, заносимо сюди. Оп, заніс. Якось воно тут буде ініціалізуватись. Тут extends http servlet. Хай відбувається якось ініціалізація, як ти сам вирішиш. А потім тут вже не від http servlet, а від кого? Mm-hmm. Тільки тут проблема, у мене сервіс там який? Роблю protected. І тут цю саму штуку, як я вирішую. Ну, це ООП. Ну, цього в книжках по сервлетам не напишуть. Просто, що ви знали, що воно не буде в книжці по сервлету. Сервлети, вони ООП не розказують. Ну, вони розказують, що от є така штука, є така, давайте її взяти. Не бійтеся експериментувати, не бійтеся робити щось нове. Так, я буду ці параметри. Давайте задам якісь параметри. Обов'язково має бути що? Просто його довго писати. Реально, на нього багато часу, треба подумати, як від чого валідувати. Я беру цього автора, задаю йому неї. Така ракітка, як стрілька NBC, так? Ну, так, да, там є. А може вже якийсь фреймворк, який валідує? Ви подумайте. Так, parse double, salary, і мені там ще треба передати date, да? Як зі стрінга гарно зробити date? Там нотний date, сьогодні. Із кого що? Зі стрінга гарно зробити date. Ну, які у вас зараз пропозиції? У мене вже кілька варіантів у її. Ну, приходимо зі стрінга, треба date зробити. Simple date formatter. Є такий клас, можна зробити. Можна зробити чиню Григоріан календар. Можна зробити. Що ти кажеш? Ну, парсер, ти ж просто не знаєш, в якому форматі воно прийде. Є Simple Date Formatter, це наш якийсь парсер. А селення там іскусственного інтелекту. Щоб зразу просто подумати, да? А він же за тебе все зробив. Мабуть, є, Діма, ну не в нас. Ми, програмісти, такі штуки самі пишемо. Давайте поки new day. І тут що там, day, months. Ну, треба просто перетворювати його, парсити статично. Тоже не тратити мені за час. Parse date. Беру автора, тепер беру сервіс. Сервіса кажу add автор, додаю автор. Понятно, можуть вискакувати exception, якщо написати no, там, автор exist exception.
Ну, тобто вже може такі авторські іменем бути, то, ну, не суть важна. Коли я створюю автора, куди бажано відправити його? На сторінку, ти його створив, ти зареєстрований, ти молодець, та configuration, success, operation, в такому плані. Можна так зробити. Ти зрозуміло, бо просто якось я тут створю автора і нікуди його не перенаправлю. Можна на сторіночку індекс перенаправити, на саму основу. Можна перенаправити. Хай поки в нас буде отака от штука, ми потім будемо перевіряти. Так, так. Якось ми його створили. Тепер з клієнтської сторони, що буде. Тут треба написати, сервіт можна також робити за допомогою анотацій. І тут є така в мене штука, як URL pattern. Я пишу, по якій URL буде доступний цей сервіт. Хай буде URL автор add. Якщо я нажимаю автор add, то я попадаю отсюди. І напишемо невеличку сторіночку, яка дозволяє нам зробити сторінки. Я хочу всі робити заховані, ви потім зрозумієте чого. Є в мене отака штука, автор add. І тут я напишу якусь формочку. Взагалі, як часто пишуть, зараз у нас така блочна ID. Форма бутонов. Ти зразу поміщаєш якийсь контейнер, це для того, щоб класно прив'язати CSS до нього. Ну, по контейнерам зразу розбиваєш. Ну, це якби за HTML CSS. Любі елементи розбиваєш по контейнеру, ну, чим менше цих контейнерів, тим легше їх конфігурувати, і в кожній якісь назви будуть. І тут напишемо форму. Форма – це штука, яка дозволяє відправити дані на сервер. HTML-формочка, яка дозволяє відправити дані на сервер. Які тут самі основні дії? По-перше, action. After add. Ось в мене є така штука. Потім. Може, в мене зараз проблеми виникати, але зараз подивитися. І потім є такий метод. Який метод він відправляє? Getting чи post? Post. І потім в мене інші штуки, такі як input, type, текст. Обов'язково до input ми ж маємо знати, якось прив'язати, буде якийсь текст, наприклад, в такому плані. Якийсь там name. Потім в мене буде salary, і буде, який там ще може буде? Тепер треба прив'язати таку штуку цікаву, як name. Для чого цей name? Бо я ж буду по name витягувати цей input. Якщо я не прив'яжу name, як буду я знати, що це name, що це salary, що це browser? Це просто якби відображення для клієнта. Я буду написати name. Ось якось так от робить. І ні, там проблеми з роботи. О, да. Бачиш? Не знаю. Кидаємо лосточку. Ну, коротше, це вже починається HTML, CSS. Більше зараз HTML. І потім ми ще додамо таку от штуку важливу, яка нам потрібна. Input. Type. Submit. Submit – це кнопочка, на яку можу нажати. Іногда некоторі дані приходяться самому себе, а не туди-сюди через ці форми, тоді є ще input hidden. Так, якщо можна, можна щось заховати. Наприклад, якщо ти не хочеш нічого бачити. Або можна створити якийсь компонент і просто захованим його зробити. Якби його не видно, а туди можна писати. Варіо. Ну, варіо,
який тобі хочеш. Користувач це не бачить, але воно тобі прийде. Ось. В принципі, отака от штучка, формочка. Тепер, як на цю форму попадати? Так, як вона в мене знаходиться, подивіться, де. Захована. Захована. Я маю якось на неї попасти. Як я на неї буду попадати? Я буду на неї попадати через сільдлет. Форвардом. Форвардом. Чого класно не напряму до неї летіти, а через сельдлет попадати? Які є плюси в цьому? Подумайте. Ну, не можу. А чого я не можу напряму? Чого б не дати доступ напряму? Ну, бо може треба пройти перед тим, наче, ну там, якусь перевірку. Так, да, може перевірити, чи ти є в системі. Чи можеш ти, чи ти не забанений. Може, треба реально зробити ряд дій перед тим, як перейти на цю сторінку. Та й взагалі по-правильному робити ряд дій. Ти навіть заходиш. Не просто ти напряму зайшов, а ти проходиш якби через систему, і вона тебе вже хоп-хоп зафіксувала. Хто ти такий? Чого ти сюди зайшов? Навіть якщо ти гість, як робить зараз от дуже, наприклад, сайт, ти заходиш на сайт, а він тобі каже, о, та ти ж любиш такі відео дивитися. Хоча ти не, часто не реєструєшся там. О, так ти купляв такі-то товари, купляй у нас. Ти теж, я на зв'язці не реєструюся, але вона вища знає, що мені запропонувати. Там, понятно, алгоритм машинного навчання використовується. Ти тільки зайшов туди, вона тобі в браузер підклала куки. Я дивилася відео? Ну, таке буває. Вона підклала тобі куки. Тобто в браузері, ну, зараз я буду браузер запускати. І ти потім другий раз до неї йдеш, і ти приносиш якісь дані з собою. А вона по цим даним перевіряє, був ти в неї чи не був. Вона якби тобі тихенько там в браузер підкладає, ну, то цього не бачиш. Ми це подивимося зараз як до get. І тут я просто буду робити наступну ситуацію, request. Get request. Get request dispatcher. Куди я йду, на яку сторінку? WebInf, потім Pages, DSP, що краще з нею зробимо? Беру і потім кажу Forward, Request Response. Ну, але ж перед цим я що можу зробити? Різні перевірки. Да? Я роблю тут якісь різні перевірки і потім приходжу на цю сторінку. От важливий такий варіант. Зразу не напряму на JSP йду. Ми коли будемо. Ну, я буду вам рекомендувати фреймворк Spring MVC. І там теж так все робиться. Там чітко поділено. Там немає, що кусок так, там каже. Все, йдемо через оці ворота. І класно, у нас може бути якийсь суперсервлет, да, який може, наприклад, всіх перенаправлювати. Основним. Називається це Front MVC. Front Controller MVC. До нього приходимо, він все через себе пропускає. Це я вас підготовлюю до інших фреймворків. Наприклад, можна було б зробити отаку архітектуру. Все йде на нього. Любий запит. Немає різниці, який все йде на нього. А він же сам знає. А, цей запит сюди. Цей запит сюди. А цей запит я перевірю спочатку, потім перенаправлю сюди. А цей запит так. Якби не залишається контролер, да, ну ми додаємо якісь основні, які робить певні дії, які нам потрібні. Дуже зручна штука. Це то, що фільтри. По суті, так, да, це можна і фільтрами зробити. Це часто фреймворки чіпляються, такі фреймворки, як Jetsy. Ми так будемо робити веб-сервіси. Чи за цей фреймворк? Через Jetsy. Такі фреймворки, як Spring MVC. Такі фреймворки, як там, реалізація JSF. Все робиться так. Ставиться якась основна штука, цей фреймворк. А цей фреймворк всередині знає. Оце все ядро, як його працювати. Ну, якби ти за цим не пікуєшся, ти поставив один сервлет, а він сам знає, як перенаправляти, як робити. Якщо ти сам пишеш, ти
Ви замітили, да, як ми входимо? Так, це такі от нюанси, які в нас виникають. Переходжу на цю сторінку, тут теж появляюся. Отлічно. Давайте пробувати. Ну і давайте створимо якусь сторінку, вона часто називається індекс. Це основна сторінка, якщо ви заходите на сайт. Що на індексі може бути? Менюшка, да, якась може бути. Консольний веб? Ну, виходить, так, да, без CSS це консольний веб. Потім, що у нас тут? Ну, і тут можна описати різні ваші переходи. Наприклад, як у нас там переходи називаються? After, add, потім на що буде ще? Букгет, ну тут букгет, він не зовсім оцей, логічний, чого? Бо тут ID-шник треба передати, так? Да? Хай поправку буде. Інвалід. Вона у нас буде. Вона просто, ми кажемо, що вона поки не працює, не робоча. Апдейт. Ось так от ми написали. Подивіться, які я пишу шляхи. Чого я не ставлю оцей? Таку штуку. Ну, це абсолютний, так, да? А тобі треба відносити. Оцей в мене який? А, оце відносний, так. Да. Оце такий, тепер це який? Абсолютний. Навпаки. Це абсолютний, це відносний. Якщо я буду абсолютний ставити, з чого в мене буде починатися application? Абсолютний? Так, да, ось якщо я такий поставлю. Як він буде звучати? Local, host. Що далі? Що далі писати? Library. О! Library. А якщо я так поставлю, то, на жаль, мене буде перенаправляти на цю сторінку. Якщо я поставлю ось так от, то мене буде перенаправляти на отаку сторінку. Чого? Бо я вже тут знаходжусь. Index.jsp де знаходиться? Я вже знаходжусь в ній, всередині. Ну, тобто, слеш відправляє root. А? Да, слеш, в даному випадку root localhost 80, ну, там, хост. Оце в нас слеш. Тобто не до рута твого аплікейшена, а до рута всього хоста, сервера. Оце треба знати цей нюанс, бо часто на ньому, я сам на ньому горів пару раз. Приходиш, лан не працює. А чого? Бо відносний абсолютний шлях. А це ми вчили ще Git Bash, це ми вчили ще Linux Command Line. Ось, де воно все, в ноги звідки росте. Все однакове. Воно все повторюється, просто треба якби побачити. Наприклад, адаптер, ми зайдемо на нього. Так, ну все класно, що запускаємо. Як можна запустити? Можна запустити, спакувати варник. А можна запустити так от. Що, запуститься в мене зараз? Кояки бігом, кажіть, запуститься, ні? А торкет не запустив. Ну я запускаю ось, бачиш, мене сам запускає. А базу? А на що мені база? А коли база не запуститься, коли мені скаже про базу? Когда попытается поднять, да, что-то не взять. Так автор же сделает уже, подождание? Нет, подожди, база у тебя поднимает стринг, и стринг у тебя не стартанет, он не создаст контекст, он создаст исключение. Пытаемся. Потому что... Нет, стринг стартует. Не пытаешься ничего не записать. О, error, артефакт deployment. Ну, когда ты мало нам... Пакет сделаешь, он же тесты проверяет, тесты покупает. Ага. DDBC driver has been. Бачишь, мне даже не про базу написало, а мне написало exception.
During context, т-д-д-д-д. Ось, і я подивив, як він стрьомно мені написав по логах. Якось взагалі тут, навіть тут треба дуже уважно читати логи. Прямо от брати і вчитуватись в кожну стрічку. Брати, от дивитися, от, бо це дуже важливо, бо якщо ти в логи не вчитуєшся, це... Отак, отак люди роблять. Скопіюю зараз, кину бігом, в Stack Overflow мені допоможуть. Надо знати, читайте лог, знаходьте те місце і кидайте. У мене була якась така проблема. Дали мені проекти старі, там ні Мавина не було, нічого. Їх якісь динозаври ще до мене запускали, яких вже мають в живих немає. І мені дали, кажуть, там розбирайся, там Java 5, ну... І ти як почав тому всьому розбиратися, а там логів нормальних немає. Ну там реально... Запустити його не можу. Я його не можу продебажити. Ніхто мені не розказує, як запустити. І я розумію, що я просто втрачаю час. Я беру лог і починаю просто по логам дивитися. Беру лог, заходжу в source code і дивлюся в лог, на якій стрічці він випав, і дивлюся в цю стрічку і починаю медитувати над нею. Чого ж туди exception? Чого ж туди exception? І я намедитував, так пару годин посидів, походив, подумав і зрозумів, чого там був exception. Якось... Треба від них тікати. Я допиляв, я тобі хочу сказати, я допиляв, скомпілював клас, ну я, звісно, похак, такий костиль був, скомпілював клас сам, і тихенько пішов в Tomcat і підставив туди клас. І все запрацювало. Ну, тобто, взяв, замінив клас, ну, сам рут, витягнув його, і просто його перезапустив. І він мені перезапустився вже з цим класом, ну, то такий був ад, просто адський ад. Але логи помогли. Якби логів не було, то я взагалі не знаю, що робити. Тому пишіть логи, спасайте, бо таке може бути. Була ще наступна проблема. Чувак приходить до мене, у них був все на веб-логіку у них було. І проблема була в наступному, яка не дозволяла нормально йому запустити це все. А сеньор, який був на цьому проєкті, він просто показав, як це робити через Eclipse. А в них щось там в Eclipse не пішло, і вони не можуть ніхто тепер в Eclipse запустити. Вони не можуть навіть скомпілити, то все нормально. І якби ніякого туторіалу нема, бо якось сеньор він там робив, він сам, як зазвичай робив, він просто їм написав туди якось там 5 кроків, але вони якісь неробочі. І якби була структура така, як Ant, така, як Maven, якби був хоча б туторіал на 5 кроків, скачай, ну якщо є Maven, то понятно, що робити. Скачай, деплой, закинь. Тоді було би плюс. Ant це те саме, що Maven. Тільки в Maven ти не описуєш, що робити. Ну, в Maven є вже ряд дій. А у Ant ти пишеш кожну дію. Взяти, скомпілювати це, покласти туди. Взяти, запустити це. Це не запускаєш, поки те не запустилось. Тобто сам це все пишеш. Там ще легше, мені здається, ніж Maven. Бо в Maven багато дій ти не бачиш, а в Ant всі дії наявні. Окей. Що? Да, да, да. Просто ну, так, ти дивишся, отак. Да, ти читаєш, ти читаєш. Ну, там на нашому випадку тут бачите install, а що install робить? Там більше наяв. Там install, а що туди писати? Да, там install, що туди писати? Викладацію бібліотеку. Ну, давайте запустимо. Не запустилося, значить, що ми робимо? І бачите, логи неявні такі, ну тобто зразу побачити, треба от вчитуватись, ось пішло. Пішли якісь проблеми, і треба шукати ці проблеми. Так. Ну, красота. Ще разок. А він мене працює за це. Каталіна, дівчинка, давай. Давай, давай, але підійди. Швиденько все зробиш. Красота, начебто нічого страшного не було. Оп. Тільки базу надо. Що ти кажеш? Тільки базу надо. Ну все, адаптер. Оп, адаптер.
Ось, може, напишу оцей книгу про Java. Ну, добавилось, як можна тільки перевірити. Понятно, так? Типу, не юзер-френдлі. Ну, якось щось пройшло. Мені треба такий код писати, тож не можна за що вчепитися. У мене все працює. Правда, повинен її вирішити. Пробуйте ще. А мені треба було якось так от критично графічний інтерфейс до цих, до SQL. Якось. Ні, ми не робили ніяких таких завдань. Ну, бажано зручніше, якщо якась така колонка, там, де SQL можна вбивати, зразу перевіряти. Бо це так, я, ну, такий несерйозний SQL, багато ти там не занесі, і синтакси з тим особо не перевіряєш. Ні, ми тут пользуємося, що вагаю саме Ага. Так. Автос. Так, зараз зачекаємо. Може, появиться? Ну, може, вже забрали книгу просто. Заступили, так. Так, а я ж додавав... Автора. А, автора. Я додавав автора і нажимав... Save. А мені приходила якась така штука буля. А ну, є реалізація цієї штуки? Create. Я просто делаю метод. Ми запишемо, що якщо автор додавить, він доставшує потім туди. Так ось мені булін. А давай перевіримо зараз. По-перше, щоб не переписувати, чого прикольно запускати в дебаг-режимі, особливо під час розробки, ти нічого не переписуєш. Ти просто ставиш брейкпоінт. Так, і давайте подивимося по брейкпоінту. Запускаєш там так, дебага нормально, обічно. А тут трошечки добре. Тут ще нормально, а потім здесь. Можете, потом за 26 лет у клиента появляется сообщение. О, сработало, да-да, что же такое? Я сюда, скорее всего, ребята, я сюда навіть не захочу. А-а-а, подивіться, яка мені штука. Бачите, по якій урі я захочу? На автор ед. А, у мене не так не звучить. У мене АПП звучить. Ось, у мене АПП. О, попав. Сюди попав, отлично. Тепер, де я зараз знаходжусь? АПП, автор, ед. Да, так, зараз. Єдине, я швидко, я довго на цій проблемі не застряну, ні. Такого не має бути. Вам сам написав? Сам не зробив. Нормальна хуйня, це происходит постоянно. Це так дратує воно. Тут реально будьте обережні, бо. До речі, ідея класно перенаправляє, якщо правильно посилання написано, воно класно дивиться, що воно є. Бо якщо я так напишу, воно вже не бачу. А ні, бачу. Давайте попробуємо ще. О, до речі, прикольний приклад можу показати. Начебто я поміняв GSP. GSP не обов'язково перезапускати весь сервер. Що достатньо зробити, якщо я не знаю, через IDU це можна зробити? Я якось зробив це через IDU. Rerun. Скопіювати. Можна, в принципі, взяти і скопіювати. Можна скопіювати, і воно буде працювати. Він буде на ходу піднімати цю JSP-ку, він буде дивитися, якщо це JSP не скомпільовано, він її візьме і зробить з нею все, що потрібно. JSP буде перетворюватися в сервлет. Подивіться на GSP. Я її компілював, не компілював. Значить, я її компілюю, кладу сервер, і тепер все звертаюся по цьому серверу. В принципі, так. Ну, давайте тоді... Як же ж правильно спробувати? Ну, давайте, я просто не хочу зараз підкладати, мені легше перезапустити. Ну, якщо взяти, можна пройти просто в код, там, де веб-ап,
ваш application просто підкаститься GSP, він буде працювати. Це таку зміточку собі можна десь зробити. Як класно, коли да, там просто паблік статік, бо найн, бац, бац, все запустилося. Коли ми через свінки, чи ти думаєш, що можна бути запитати на сайт? Ні, можна, до речі, але то не робити. Так, то можна зі свінга свідвіти зробити. Чи ти можеш? Є другі бібліотеки, є такі бібліотеки, як GSF, є такі бібліотеки, як GVT, воно малюжне на них формочку. Зараз. О! Тепер ось наступна проблема, яка вона сталася. Два рази мене взявся автор. Ну, єдине, як ви думаєте, як вирішити цю проблему? Ну, отладка тут просто... Надо було б взагалі відправити просто таку от штуку. Ось. App, автор, add. А не включити редактор. Кажу, не підпорядок. А, в мене просто він зависає на оцій. Ось зависає. Скільки разів його запустив, скільки разів він завис. І тут на цій сторіночці, якщо ми глянемо, автор ед. Я вже знаходжуся в авторі, а воно мені ще передасть на автор ед. Угу. Треба там забрати просто ед. Да. Ну, незвучно, да, ви замітили? От такий от момент. Що зробити так? Я ж тут правильно прийти на цю сторінку. На цю сторінку треба прийти ось так от. Абсолютно ще? Так. Да. Давай запустимо ще. Ну, там, типу, в даному випадку мене абсолютно щапусь таки. App, автор-ed. Давайте запустимо ще разок і подивимося. По-перше, оцю штуку можна її десь взяти. Її можна не вписувати як app, а параметри можна передавати. Да. Ну, я замічав таку от практику, що от коли чисто на серветах пишуть, то передають параметри. Але в нас є такі от проблеми. І ліби, як Spring MVC, вони ці проблеми всі вирішують. Вони так і правильно розташовують, і правильно розбивають, що... Spring MVC — це паттерн, чи це фреймворк? Фреймворк. І це не Spring, це окремий фреймворк, Spring MVC. Да, це... Подфреймворк. Да, подфреймворк. Так, це частина фреймворк. Фреймворки — це така от удобна штука, яка по... Ось, попав. Решать всю кросс-браузер, всі вот эти вот штуки для тебя незаметно спрашивают. Чем фреймворк сейчас в библиотеке? Это сам. Чем сам? Да. Обычно фреймворк это не можно сделать? Ну, это более широкое. Либо ты это сохраняешь. Ну, в принципі, зайшов. Єдине, що можна зробити, можна підкласти в атрибути. Наприклад, якщо ви знаєте ім'я свого application, це робиться дуже швидко. Не бійтесь експериментувати. Це робиться ось так. URL можна взяти, можна брати URL, парсити, тобто взяти і підставляти всюди, і передавати. Можна. Якби можна, але не факт, що в тебе буде такий URL. Це може бути довший URL і можна якби робити. Але, ну, єдине, що як зробити більш-менш легше, в мене є одне місце, слава Богу, що в мене є ось тут, коли я ініціалізую контекст. Я тут можу ще в контексті зробити наступну штуку. Get parameter, обрати set атрибут. Set атрибут
я кажу app name, якось заставив вказу, і сюди servlet context get init параметр. Ти зрозуміло? Ось, app name. Mm-hmm. Де я взяв? Тепер, як його взяти тут? Можна навіть зробити ось так. Є таке поняття, як expression language. Або ж скріплетом, так? Да? Або скріплетом. Ну це ж гарніше, ніж скріплет. Але воно не працює по дефолту. Треба зверху додати імпорт. Так, треба сказати, що ми включаємо expression language. Тобто page, expression language. Ігнорувати? Не ігноруй. Ось так говорю. Не ігнорує і тому подібне. Тут, до речі, можна з одну JSP-шку включати в іншу JSP-шку. Тобто, можна робити тут різні такі конфігурації. Потім, як включати з одної JSP-шки в іншу JSP-шку? Можна зробити, часто робити таку от штуку. Пишуть. Include. І пишуть тут всякі отакі от конфігурації. Ліби, які ми використовуємо, та СП5. А тут ми просто наслідуємося. Як ми наслідуємося? Наслідуємося ми наступним чином. Я пишу include. Ну, якби всю конфігурацію взяв, ну тут в мене друга конфігурація, тут її приходиться так підтягнути. Бо тут ця конфігурація стосується саме цієї сторінки. І так само ми робимо з автором add. Ми пишемо. Прикольно. Все, і коли в мене буде загружатися сторінка, я буду брати звітинку. Ось такі варіанти є. Тобто, ну, це хоча б знати, що є просто такі теги. Вам просто треба подивитися, що є ряд таких тегів. Тепер наступне, що тут не дуже гарно робиться, я би хотів поміняти. Вшивати Java код. Я оце ще поміняю JSTL підключу і все, ми підемо наперед. Вшивати Java код не дуже круто. Скажіть, от поставте, зайде якийсь там JavaScript, що за фігня, це ж не JavaScript. Де, це, я так не створюю в себе, да? Там зайде той, хто пише, там, займається CSS, HTML, теж буде дивитися на це і буде стрім. Прикольно ці всі штуки замінити на отаку от тему. Одно таке от можна замінити. Можна ще замінити на JSTL. Я думаю, що якраз можемо писати. Ну давайте на такі замінимо. Як це все буде виглядати? Що ти кажеш? Давай, що? Можна просто коментарі, що можна було відповідати. По-разному. Будет, ми зробимо одним способом. Просто скопіруєш ручки за коментарі, які... Та так не треба робити. А що було і на вигляді? Так не треба робити. Ви можете оцей, так і взяти гід, ребята, йошкин кот. Ну ж є гід. Гід, дів, хоп, і зразу побачив, що вчора було, як сьогодні стало. Та це ж все сьогодні. Та ні, можна ж один файл тільки перевірити по історії. Ну добре, давай пиши. Один нехай буде з скріплетом, інший отак. Ні, я буду писати JSTL-ом. Я не буду спорити. Пишемо JSTL-ом, бо JSTL то більш зручніша штука. Оце все, це не прикольно писати скріплетами. Кажуть, юзай краще JSTL. JSTL це якби ти пишеш теги. А давай дві форми напишемо там рядом. Одну так, вторую так. Діма, в коміті буде, можеш з коміта взяти і прям другу форму вставити оцей. JSTL, ти пишеш тегами. А ці теги перетворяються в Java код. Ну ці теги, вони більш якби зручні, ніж Java код от такий от на сторінці вшитий. Просто якийсь набір тегів. Для того, щоб використовувати цей набір тегів, треба підключити бібліотеку. Ми підключаємо цю бібліотеку як? Спочатку її треба включити в POM XML. Dependency. Ось ми тут вказуємо, я така. Java Standard Tag Library. JSTL.
і включаємо версію. Ось ми включили імпорт. Як ми її тут підключаємо? Тут можна також підключити наступним чином, через скрипети спочатку. Я пишу tackle. Завантажується. О, вам трошки засвічує, да? Угу. Видно? Чи ні? Чесно, то жесть, конечно. Я смотрел CMS на Java, які є. Стрёмно? Очень стрёмно. Получается так, что Spring — это достаточно низкого уровня фреймворк, чтобы реально написать сайт, это надо сесть несколько месяцев, извините, рубашек. А вот чтобы, допустим, быстро стартануть, надо взять какую-то CMS, да? Поднять сайт. Там уже будут странички, менюшки, там ты-ты-ты-ты. Ты находишь точку, где тебе можно написать свое приложение, пишешь какой-то функционал. Ну, в рамках этого сайта показывается. Это обычный факт. Мы стали искать такие же CMS на Java. Я обнаружил, что это все какое-то что такое. Либо сырое, совершенно не юзабельное, либо что-то монструозное такое. Дивися, яка... На которого даже компании-разработчики, у которых целые команды, говорят, блин, это сложно. Яка фішка? На Java ми не пишемо швидкі сайтики. Тобто на Java ми не розробляємо сайт-візитку, на Java ми не розробляємо невеличкий інтернет-магазин, на Java це все не пишуть. Тобто є мови PHP, Python, Ruby, от на тих мовах пишуть. Це швидко, легко, раз-два, все працює гарно, там класно показується, да? Взяв реально CMS-ку, націнув шаблон. На сайт ми не пишемо такі проекти, а-ля зроби мені сайт для бізнесу там чи ще. Ми пишемо великі корпоративні проекти. Ми пишемо системи, які з'єднуються між собою. Наприклад, ми пишемо великі банківські якісь штуки, які багатомодульні, який сервер там, їх якось треба з'єднати. Один мені дає якусь інформацію про тих юзерів, той про тих, той мені потім якось конвертує. Ми пишемо багатопоточні додатки, які, наприклад, на Java ми розбиваємо, ну, Hadoop, розбираємо обробку інформації на кластера. Це багато машин. Ми от збираємо Java як в облако. О, оце пишеться на Java. Тому вона не для цих цілей. Вона важка, вона як танк. Але фішка в тому, що ти на ній можеш з'їхати куди хочеш. Єдиний мінус, що це повільно. Що дійсно, проекти такі, вони потребують серйозного підходу. Тобто це не просто якась там, знаєш, морду накидав, там щось підставив, там, ну, як в Joomla, в WordPress. Це для інших цілей. Це сайти для рядових користувачів. Я хочу от продавати зараз якісь там тарілки, от я беру. Я ти що, буду на сайт на Java писати? Маша попросила, каже, надо сайт. Ти що, щоб я на Java писав той сайт, що я чокнусь? Реально, за місяць. Да, я його напишу, але я чокнусь. Я кажу, давай WordPress підняв, давай ось менюшку перетягнули сюди. От, для таких цілей він підходить. Тому зовсім інші цілі. Але Java — це класний інструмент, щоб розбиратися, щоб навчатися, щоб дивитися. Пишуть. Python ще класний. От Python класний тим, що він якби і open source, і теж запускається на різних машинах, і код швидше пишеться, ніж на Java. Тобто на таких скриптових мовах все реально швидше писати код. Але теж все заново, з нуля. Хоп-хоп-хоп. Але є мінус, дивіться, який ви собі можете крок вибрати. Ви можете собі вибрати, хочу писати сайти, да, там, і в принципі це теж good, фріланс. Ти там на фрілансі, я Діма, розумію, ти так, да, часто займаєшся цим. Є, але ти хоп-хоп-хоп доходиш і клієнтура закінчується, да, на якомусь певному межі. Тобто в тебе клієнтура складається з якихось певних. Якщо ти хочеш сильнішу клієнтуру взяти, да, наприклад, реально, треба, коротше, скакнути. І треба сказати, я вам напишу крутий додаток для вашого бізнесу. Там за 30-50 штук на Java. Бо Java це якби, ого, на Java. Ну це типа як корпоративний додаток. Сильний такий. Enterprise, от ми говоримо. Тому просто для цих цілей вона підходить. Якщо ти хочеш писати якісь драйвера, хочеш писати свої операційні системи, да, то це C. А що тобі Java? Береш C і пишеш. Хочеш писати ігри круті, да, як Call of Duty, тому це C++.
фіфашки всякі. Ну, я для цих цілий підход. Але є сюди свої нюанси. Ух, цих нюансів отак просто. Так, вже закінчую. Як GSTL? Ось так її підключаю, підключаю як це. Пам'ятаєте, тут по суті це як namespace. Як я кажу, там. XSI, ну, давайте от. Для того, щоб у вас в голові ви пригадали. Блін, я вже сам вже починаю путатись. Вже скільки цих штук всяких проєктів. Бачите, я підключаю контекст, а потім пишу контекст, дві крапки, тра-та-та. Аналогічна ситуація в мене стається тут. Так, ліп, підключаю за ім'ям C, якась URL-ка. URL-ка це, по суті, ім'я, просто ім'я давно лежить. TLD, теж якийсь XML, який описує. Так, library. Так, підключив його і тепер можу юзати оцей C. Як його можу юзати? Замість бука я можу написати. Можна написати це. Що це в мене? Catch, name, параметр, set. Створити зміну, це set. Потім пишу var. Пишу, як він називається. Book, наприклад. Load, да, там. Var book. Поки так він пишу. І потім кажу, звідки його беру. Value. Це, по суті, він залізе відразу в контекст. В якомусь одному контексті, то він знайде цей бук. Ну, той, що мені прийшов. Знайшов. І тут замість оцих штук, якщо я хочу використовувати GSTag, я пишу наступну штуку. Можу написати отак от. Це. І тут в мене така штука, як out. Value. І так, як я її вже створив, я можу так сказати, варбук. А можу писати так і не заморачуватись. Можу відразу його брати. Варбук. Прайс. Подивіться, ці доступи вони будуть тільки працювати тоді, коли у вас є в буки геттери сеттери. Коли їх немає, дуже важко працювати. Ну, так ми зараз. Що це не var? Це ж вчить. Це просто я написав. Варіє. Варіє. Я розумію, але. Чого я написав так? Ні, це зашита штука була var саме в Java. Ні, це просто коли створювали бібліотеку, щоб було зрозуміло, що це за зміна. У цьому темі назвали його var. Тут я можу помилитися з оцим. І book. Просто так от. Так, щось мені ще червоним підсвічує. Що? А от доступ через точку. Прайс у нас private перемінна, да? Тобто є геттер-сеттер, ми отримуємо прайс. А якщо у нас public перемінна, то це геттер-сеттер, то все одно є public? Не знаю. От чи я взагалі через геттер отримую. Треба пробувати. Треба взяти. А name ми не написали? Ми не написали прайс, building, а name. Ось name. Бачимо, ми просто використали, можна так було використовувати, це expression language, можна використовувати через GSTL, теж з expression. А тут я просто об'явив якусь зміну. Я тут можу постворювати, що захочу. Що таке out? Out – це оцей тег мені дасть якесь значення. Він не процес, а він віддає мені якесь значення. Він називається out, він мені верне. Замість цього тега тут буде значення. Бо є такі теги, наприклад, які дозволяють робити for each. Які теги, які дозволяють while робити. Тобто можна писати тегами Java код. Ще один синтаксис можна підучити. Так, в принципі, чого лиш червоним? Щось я відкрив, щось не закрив. О. Позакривати надо все. Ну, давайте ще разок запустимо і підемо на перерву. Закайте зразу дебаги запускати. Перший раз буде багато проблем, але обідно, що запускати, перезапускати. Ну, так хоч брейкпоінт поставив в будь-якому місці. Дійшов, подивився, зрозумів. Можна дебажити JS, JSP.
Так, зараз глянемо. Ось цій кухні, що є задача, наприклад, джуна, якому можна поставити, коли приходити доглядати, а що мід має ці штуки сьогодні? Так, зараз розповім. Так, попав. Отлично. Виконав. Так, і виконаю запит, бо в мене тут... Так, додається. Все додається, все є. Все класно. Бук треба просто зайти перевірити. Скоріше всього він працює. Якщо автор в мене працює, то має бути. Так, задача, що джуна, зазвичай, що вимагають? Розібратися в кодові. Хоча б знати, де що розташовується. Можна додати таку от штуку. Спочатку джуни вирішують баги якісь. От є баг, пофіксуй його. Він має знайти цей баг на чого? На рівні бази даних, на рівні відображення, на рівні логіки. Тобто його вчать хоча б такі от штучки робити, які там аналізувати всю систему в цілому. Виріши баг. Надо знайти баг. Якщо треба, то треба запустити, продебажити. О, знайшов баг, якось вирішив, пофіксив. Красавчик. Добав формочку невелику, добав пару полів. Добавити два поля тут, добавити метод тут, добавити в базу даних тут. Ну так, тому що структура лісів набагато проще по-новому. Та ні, по-моєму, що так трудніше, ніж з нуля написати. Ну там, тобто, ти по структурі тобі трошечки допиляти структуру. Бачиш, як я написав клас? От напиши от 5 класів похожих. Бачиш, як я там зробив там табличку? От напиши от по приблизну табличку. Задача мідла, мідлу не треба підтримка як така. Йому менше потрібно підтримки, він, по-перше, швидше робить задачу, по-друге, йому менше потрібно підтримки. Дають задачу, треба зробити якийсь там, ну давайте так скажемо, треба перекрутити якусь невеличку штуку, там написати вже 10-20 класів, да, там 10-5-6, і вони знають, що мідл це зробить. Ти береш, і вони знають, що о, він зробить там без проблем. Код буде робочий, він зможе там придумати. Оце задача. Мідл це якби вже незалежний девелопер. Бо джун це ще якби залежний девелопер, за ним зараз треба переглядати, дивитися, а раптом він накосячив. Джун це містеріо-мастер, а мастер це мідл. Все, да, це вже він же робить, він якби незалежний. Але якщо якісь великі, наприклад, проблеми, да? Наприклад, архітектурні проблеми, чи дійсно треба там робити якісь складні інтеграції, да? У нього просто не вистачає досвіду, він не знає, як інтегрувати кілька систем. Це вже робить сеньор. Сеньор, він вже знає більше про архітектуру, знає більше про те, як це взяти, це знати, тобто він знає більше тем. Він знає, як і веб правильно перекрутити, і тут, і тут, і тут, і тут, і тут. Він більше тем знає. Мідл знає, якби можна так сказати, теми в межах цього всього, да? Він хорошо себе розбирається, а сеньор ще може й за грані виходити. Коли йому дають якусь задачу, треба це. Він знайде рішення, якось там візьме чи ту якось прикрутить, чи сам напише. Архітектор вирішує саме архітектурні питання. Коли от з'являється проект, там проект буде складатися з трьох підсистем, ці підсистеми треба з собою зв'язати, треба поставити якусь архітектуру, яку базу використати, який фреймворк використати. Чого це краще, а чого той гірше, те все 5-6. Тих рід це, по суті, той самий архітектор, да, який дивиться на то все згори і каже, так, тобі треба допомогти, тобі треба, ну. І всі вони відрізняються по швидкості роботи. Хтось швидше, хтось повільніше робить. І я хочу, щоб ви готували себе до мідла. Незалежна одиниця розробки. Ти прийшов на проект. Розібрався, попитав, все, і ти мінімум питань задаєш. А якщо у мене кар'єрна ціль начальником синтетичних тестів, що це ставити? Ну, дивись, хороша кар'єрна ціль. Що тобі потрібно? Тобі потрібен якийсь бекграунд тестування, це обов'язково. Тобі потрібно, ну, повчити QA і піти на QA. QA дуже швидко розвиваються, вони швидше розвиваються, ніж ми девелопери.
QA-ом, там сеньором можна стати за 2 роки. Тобто з нашою підготовкою можна достатньо стати QA. Так, тобі хватає з нашою підготовкою тобі стати QA-ом. Буквально реально виділяєш місяць, вчиш фреймворки, які там потрібні, ти їх... Половина там то, що ми вже вчили, Maven, Git, да, всякі отакі от штуки. Вход через QA не проще, чим вход проще. Через... Чи я думаю, що проще. Довше. Ні, ну тут зараз вопрос в тому, що я вам, допустим, даю об'явлення, я ищу вакансії, это нету джуніора. Дивись. А на мідлов такое выдвигаєш, що у мене просто волосы шевеляться на спині, ти розумієш? Є мінус в тому самому плані. Самому низу спини. Що, якщо ти хочеш на мідла, тебе має бути... Добре, починаємо дивитися фільтри. Яка задача фільтрів? Фільтри дуже схожі, от як мені подобається вам розказувати, якщо я вам вже фільтри. Це як АОП. Це по суті, да, як аспектно-орієнтоване програмування. Ну, воно якби не зовсім аспектно-орієнтоване, але типу аля, воно похоже. Тобто, у нас є аспекти, пам'ятаєте? Mm-hmm. Якісь адвайси, які кріпляться на якусь конкретну точку. Mm-hmm. Це називається фільтр. Фільтр можна прикріпити на будь-яку конкретну точку. І як буде, наприклад, в тебе є якийсь сервлет. Да, сервлет там щось там робить, перенаправляє, ТС5-6. Ти можеш створити фільтр. І сказати, цей фільтр всі, хто будуть іти на отакий URL, я буду кріплятись, тобто буде кріплятись фільтр. Якщо у вас, наприклад, є один сервлет, там сервлет перенаправляє на другий, коли ви будете запускати, цей фільтр буде вставати от поперек, вперед, і виконувати якийсь проміжний функціонал. Сервлети навіть про це нічого не знають. Розумієте, яка фішка? Бо тут яка проблема? Я можу, в принципі, побудувати таку систему через сервлети. Ну яка проблема? Сервлету треба конкретно знати, кому передати. Сервлету цьому треба знати, кому передати. А цьому сервлету точно треба знати, де лежить GSP. Це якби не зовсім AOP. Вони будуть тут казати get request dispatcher, такий-то сервлет перенаправити. Get request. Це не круто. Ну, такий ланцюг дуже важко будувати. Фільтрами це набагато легше будувати. Ти фільтру кажеш, все, що йде сюди. Або кажеш, фільтр. Якщо хтось йде на юзера, будь ласка, роби те-то, те-то, те-то. Ти вшиваєш проміжний функціонал. Про це ніхто не знає. І ти, саме цікаве, перед тобою ти можеш побудувати ланцюг таких фільтрів. І найцікавіше те, що ти навіть не будеш знати, хто за тобою стоїть. Ти просто кажеш, наступний, next. А цей каже наступний, next. А цей каже наступний, next. І отак от. Mm-hmm. Ось що дозволяють фільтри. Фільтри — це проміжний функціонал. Як регулювати їхню послідовність? Ніяк. Фільтри можна використовувати, наприклад, ну, іде як на вход, так і на вихід, що можна сказати. Так, да, так. Да. Фільтри, він буде як... Туди йде, да, він так і буде і виходити. Це по суті, взагалі, якщо ми подивимося реквест, як проходить, от є така схема цікава. Фільтр. Сервлет. API. І зараз покажу вам. Ти-ти-ти-ти-ти. Це ж ти, а якщо мені, допустим, принципіально отримати покупки сервлет, якщо фільтр накладується, тому що один не може бути впереді другого. Є як можливості, ну, отранжирувати? Це неправильно. Це неправильна логіка. Фільтри мають бути незалежні. Ну, зазвичай, начебто можна, це якщо ти пишеш їх просто по порядку створень. Ну, як вони будуть накладені, наприклад, фільтр, сервлет, API. Ось, наприклад, ми зараз подивимося. Що вони пишуть? Логер фільтр і аут фільтр. Давайте, що він тут пише.
Да. Ось він показує, що спочатку створює два фільтри. Один сервлет є. Потім створює логер фільтр. Ну, він так там створюється як сервлет, або за допомогою анотації, або за допомогою створюється out фільтр. Фільтр маппінг. Він прив'язує out фільтр на якийсь конкретний сервлет. Хоп, взяв його, прив'язав. І цей прив'язав на сервлет. Так, і він тут... Взагалі, скоріш всього, вони будуть послідовно створюватися. Спочатку буде створюватись той, який перший об'явлений. Ось тут. Логер фільтр. Якщо ти перший об'являєш в XML логер фільтр, то він буде логер. Аут фільтр, потім буде аут фільтр. Тобто буде якась певна послідовна дія. Надіятись не стоїть, бо ти, не ти це робиш, і треба дивитися, вони будується оцей ланцюжок перед сервлетом. Будується реально певний ланцюг. Що ти то такий, то такий, то ну, стаєш сюди. По суті, будується якийсь як декоратор. От вони будуються. Пам'ятаєте, ми розглядали паттерн декоратор. Фільтр це класна реалізація паттерна chain of responsibility. Ми ще таку реалізацію паттерна бачили, коли ми дивилися log4g. Пам'ятаєте, як child, parent, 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 parent. І саме цікаве, що child не знає, хто в нього parent. Ну, він якби явно не каже call parent. Бо коли ми говоримо про декоратор, то я явно викликаю тебе. Ти явно викликаєш. А там просто, типу, хоп, і якось пішло воно по гілці. Тобто ми якби не заважуємо chain responsibility. Ми йдемо по цим гілкам, і кожен виконує свою дію. Так, і зараз... Давайте напишемо кілька. От мені, в принципі, подобається. Давайте цей приклад просто подивимось. Я не хочу писати. Сервлет, простий сервлет. Це зрозуміло? Є щось страшне в цьому сервлеті? Get writer, hello сервлет, все. У нас страшніші сервлети трошки були. Потім. Що робить local filter? Як він створюється? Implements filter. Да, можна filter config він бере. І в нього є три методи. Destroy, init. Init коли виконується? Коли? Коли створюється фільтр. Не в началі, а коли створюється фільтр. Зазвичай ці всі одиниці. Фільтр, listener, сервлети це singletony. Вони лежать. Лежать там, їх, до речі, можна динамічно підкладати. Хоп, взяв динамічно, сервер працює, ти хоп, йому сервлет підкинув. Можна отак от робити, не перезапускаючи. На ходу його підтягне? Так, да, він на ходу його підтягне, буде з ним працювати. Так, що робить фільтр? Фільтр приходить request і response. Який мінус? Приходить сервер request, сервер response. Тобі не приходить HTTP сервер request і HTTP сервер response. Бо, наприклад, якщо ти по HTTP працюєш, то більше методів хочеться, які зв'язані з HTTP. А тобі приходить якась дуже загальна штука. Його можна кастувати, перевірити, кастуєш. І він тут пише out filter, before, do filter. Тут можна зробити якусь перевірку, чи ти зареєструвався там, чи ти там немає. Потім init, просто фільтр config берем. І тут така фішка. Я роблю якусь дію. І я викликаю, в мене є ланцюг, ось в мене тут. Є той, на кого я посилаюсь. Це, по суті, ланцюжок. Хто наступний? Це якби next. Оцей chain, це якби linked list і це next. Я кажу next chain і визиваю dofilter. Викликаю метод наступного. Я не знаю, хто він такий, як він називається, я просто знаю, що він якийсь там chain. І викликає request response, і передаємо request response. Він в свою чергу так само, якщо в нього є хтось побудований, він викликає request response. Той викликає request response. І так вони доходять куди? До сервлетів. Сервлети щось роблять, викликають. І так само у нас відбувається, отут така гарна картинка була. Через фільтр. Да. Клієнт, веб-лісенер,
якісь там на нас стається. Потім сервлет контейнер. Там, де в мене все лежить, то що мені потрібно. Фільтр, фільтр, фільтр. Достався сервлета, JSPEG і там TS5, 6. Потім. Response, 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 response. Виходить. А на що назад через фільтр йти? Це по архітектурі ми так робиться request response. Та якщо в цю цепочку зайшов, це як метод. Це класно як по рекурсії. Пам'ятаєте, як ми рекурсію? Відкриваєш, відкриваєш метод, потім закриваєш, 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 і той, хто спочатку відкрив, він же ж має і відповідь вернути, HTTP. І от так ходиш, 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 і потім бац, повернув. А фільтр сильно вообще замедляє роботу? Та ні, просто метод викликається. Це те саме, якби я спитав, а якщо я буду між цими трьома методами викликати ще один. Сильно це замітить. Ну що ж, а от і реквести, і спонсор проходять через сервлети по дорозі. Туди, по дорозі обратно. І через сервлети навіть. Ну і через сервлети, так. Да. Я маю в виду, і туди, і обратно. Тобто, виходить, фільтри ми повинні перевіряти, де у нас вебфлоу відбувається. Ну, де у нас зараз відбувається. Туди йдемо, або обратно. Да, так це ж дуже просто перевірити, дивись. Ні, ну так це лишнє дійство просто. Не обов'язково, ні, ти дивись. Ой, його так... не викликають. Коли він йде назад? Вичекай, диви. Ти трошки... Він йде назад, коли виходить з методу дофільтр. Ти ж викликав метод дофільтр. Інший по часу. Ну коли ти з цього ж методу, ти вийдеш? І вийдеш, це по суті буде назад. А треба це виходить два? Для нього, коли обратно возвращається, це такий же метод, як коли туди називається? Ні, ні. ось він вертається, бачиш? Ось він тут вернеться. Це не другий момент, він вернеться спочатку. Як метод, як рекурсія. Пішов, як восходяща рекурсія. Виходить, що тут відповідає респонс, а в следующому фільтрі будуть вже, я ж можу поміняти, додати там щось вдалити. Например, там, часть записи не прошел фильтр. Да, можешь. То есть этот request response в каждый следующий... Может меняться, да. Да, может меняться. А тут проблемы уже виникают. Якщо тобі якихось суперданих залежить, да, які ти положила, їх можуть забрати, змінити. Там. Ну, зазвичай це поганий підхід в плані... Є таке поняття як side effect. Що? Side effect. Сторонній ефект. Сторонній ефект, да. Це те саме, ти береш якийсь свій об'єкт, да? Прийдеш кудись в метод. Mm-hmm. Щось там працює. Що-то поламалось. Потім вертається тобі, ти дивишся, а об'єкт вже поміняний, а тобі він не треба, щоб його поміняний. Міняється. Це погана дуже штука в багатопоточності. От коли ми, ну... А представте світ в багатопоточний, якщо дані не міняються. Легше? В багатопоточності, якщо дані не змінюють. Ну, нема блокування. Тобто, якщо дані не змінюють, ми можемо тільки що робити? Читати. Якщо ми можемо тільки читати, то читай собі. Як вирішується це часто в скалі зараз, є таке поняття як immutable collection, і є такі як immutable variables. Що робиться? Ти передаєш щось метод, і воно не зміниться. За гарантія того, що дані, які ти передаєш кудись метод, вони не міняються. Або створюється копія. Або читай, тобто ти можеш тільки насчитування робити. Так, да, це як зі стрінгом. І який мінус? Багато нових об'єктів порочує. Ресурси жре. Ну, другий плюс – багатопоточна розробка, ніякого сайд-ефекту, тобто все прозоро. Ти чітко знаєш, що твій об'єкт не поміняється. Це дуже круто. І на такій архітектурі дуже круто будувати багатопоточні. Ти кажеш, все, воно не міняється. Ніяк. Взагалі. Все immutable. Мінус в тому, що якщо я хочу щось змінити, то є таке поняття. Якщо ти хочеш щось поміняти, створи нове. Пороти копію цього. Ну, да? Поміняй, скажи, от я поміняв. І так само побудовані, наприклад, в скалі є колекції, які не змінні. Ти хочеш щось створити? Ти не міняєш той же існуючий. Ти береш і підставляєш якби нову гілочку. А з тої гілки, тільки якщо всі перестають працювати, да, то потім у нас з'являється ця гілка. Ну, там вони якби підстановки такі от робляться. Вони не міняють вже існуючий. Бо якщо той за неї тримається, поки той за неї тримається, її міняти не можна. А
Але чого ж не розширювати там і не робити? От створюється нові дерева. Так, так, так. В принципі, от виглядає так от. По порядку, якщо ви не чейджили. Да, по порядку буде, якщо ми об'являємо спочатку цей фільтр, а потім цей. Ну тут проблема в тому, це якщо ми в XML не об'являємо фільтр, то це понятно. А що буде, якщо ми фільтри конфігуруємо за допомогою анотацій? Ну, зразу мені питання, а чого? Якщо так, то він каже, просто поміняй порядок, в тебе буде спочатку цей фільтр працювати, потім цей. Кажу, без питання, а якщо я за допомогою анотації конфігурую? Яку анотацію спочатку відпрацює? Та чи та? По імені. А не факт. А як ці анотації щитуються? Хто їх щитує? Я не знаю порядок. От такі моменти, це про них треба думати. Це можна потестити. Так, да, це можна спокійно потестити, закинути туди, закинути туди. І переставити місцями, подивитися. Так, переставити місцями, подивитися, що буде. Я ж домашку задам вам по фільтрам. Я можу написати цей фільтр, але я не хочу, я чесно признаюся. Логін, а, сесія, я ще забув сесію сказати, зараз я про сесію буду розповідати. Адмін і сель, тобто ти виступаєш з таким-то ресурсом, проходиш через фільтр, якщо ти адмін, тебе пропускають. Це валідація, так? Це ж по суті фільтр і є. Там немного не так должно бути, щось по поводу сесії буде. Фильтр, например, смотри, у нас есть страница, которая выдает собаку. Это могут быть имейлы, да? Чтобы роботы их не хавали, их надо спрятать. Чтобы в тексте пользователь читал имейл, но робот его не мог прочитать. Это делается в HTML и JavaScript. Вполне автоматическое действие, потому что текст может вываливаться много. И тогда фильтр проходит весь этот текст. При нахождении собачки анализирует прямо контекст, ага, имейл. Тогда он его прячет под JavaScript write. То есть пишется маленький такой, вставляется текст, JavaScript write, и там имейл этот. Таким образом, робот, который приходит на страницу, он не выполняет JavaScript, он не видит этого имейла. А браузер, который эту страницу рендерит, он делает JavaScript write, и этот имейл попадает в сеть. Это фильтр, просто он проходит текст, находит имейл и вставляет эту туда фичу. И так когда уже responsible получается? Да. Request, это вот пример использования фильтра. Или, например, у нас вываливается текст. Просто, да? Наш фильтр идет по тексту, ищет слова из специального списка. Это, например, наши там специальные термины. Там. Окно, жалюзи, там, ручка. И подсвечивает. И когда он находит, он в этот текст вставляет там баллончик напротив этого слова, ты когда читаешь этот HTML, наводишь мышку, там подчеркнутое слово, у тебя всплывает баллончик там, с объяснением картиночки. Вот это тоже делает плагин. То есть это не делают руками. Это делает плагин на сайте. Плагин будет физик. Или, например, матюки повырезать. Слово фильтр ассоциируется с отбором. Что-то обычно отсечь, что-то не знаю. Фильтр, понятно. Фильтр, когда на сайте бывают фильтры, когда мы в левой там, части скрипт, ты даже можешь показать только на ноутбуке, показать это 17-дюймовое. Это тоже фильтр, но это другого плана. Ну, это больше из серии сокрытия. Кстати, фильтр в фотошопе, ты на фотографию фильтра больше, он наоборот может докидывать чего-то, чего там не было. Подивимося логін, напишемо невеличку, тобто можливість зайти в нашу систему і подивимося, якраз прив'яжемо туди фільтр, який буде перевіряти, чи ти в системі, чи ти не в системі. Так, ось в мене є, напишу ще одну сторінку. Пам'ятаю, до мене вже є якісь певні шаблони, я можу його сюди, замість цієї штуки, що написати? Перекрутити. Да, include. Я, до речі, можу будь-яку іншу сторінку так само взяти. Часто по сайту йде наступна ситуація. Ця штука незмінна. Ця штука незмінна. Ця штука незмінна. Да, якась?
New. Ти ж кожен раз не будеш переставляти. Ти сюди можеш що зробити? Include. Так от робиться в нас PHP, там також є штука. От хочу цей кусочок PHP. Так HTML, на жаль, не зробиш, то можна фреймами себе зробити в п'ятому HTML. Фрейми вмерли давно. iFrame там є така штука. Ні, вже не взаєць. Можна JavaScript-ом юзати, але якщо у вас є якийсь такий фреймворк, якась динамічна сторінка, то спокійно там обов'язково має бути якась така от штука. І ти можеш інклюди собі поробити. А тут міняється. Тут міняється і ходить. Так, ми напишемо логін. А, із-за цього, так. Да. Да. І зараз ми подивимося, наприклад, створимо якийсь логін. Бачу, говорю про... Створимо формочку. Action. Так, action ми як робимо, пам'ятаєте? Починаємо зі слеша, круто нашого application. Угу. Все підключаємо. Все можна якби привести до якоїсь певної структури. Можемо так, можемо по-інакшому там проводити. Як нам зручніше. App.name, потім у нас мене називається логін. І сюди я передам, для логіна мені що потрібно, давайте глянемо. У мене для логіна потрібно тільки ім'я, да, і айдішник. Наприклад, давайте поставимо, що айдішник – це у нас пароль. Мені потрібно, тобто, ID і name ввести. Так, ми тут ведемо ID, input. Name дорівнює мене ID. І... Що ти кажеш? Там просто пить показує. А, так, це де я знаходжу, якщо я тут знаходжусь. Ось він показує всю ієрархію. Навігатор по дому дереву Type текст. Тут буде type пароль, може бути, що захоче. Наприклад, ми будемо вводити ID як пароль. Закрити нас. І тут там текст. Поводив цю інформацію. І посмотрим, що буде там вьоточки. Name, да. ID не може бути, name не повинні повторяти. О, бо це унікально. Ошибка повторяти. Ось так от. Type. Submit. Ось в мене є така формочка, і вона відправить сюди. Ні, поміняємо. Ось ID name, я буду переходити, я так само роблю перехід через... Get request dispatcher. Іду я куди? Якби з корня починаючи. Web inf, потім. Як воно називається? Pages. Потім воно називається login. JSP. І коли прийде він мені на пост, я візьму двоє ресурсів, ID візьму, квест, get параметр, так, request, ID, і так само займу. Тепер далі, як з цим працювати, у мене є сервіс, подивіться, наскільки легко писати код. Коли у вас все, у вас модульна програма. Все, взяв ти, я про даошки зараз, я хоч за цілу, ну, я думав про даошку, один раз треба написати і забути про неї. Ти використовуєш тільки сервіси, а є такі фреймворки, які з даошки замість нас пишуть. Spring Data, наприклад. Вони пишуть CRUD операції, відразу ти хоп, в тебе вже є CRUD операції, в тебе вже є набір там 20-30 методів, самих основних. Я, як знаєш, якщо вже такий фреймворк, що не навчиться, куди боліться? Що ти кажеш? Как знать, что есть такие же фреймворки, что надо придумать колесо?
читати, наприклад, ти знаєш про Spring, можна відкрити Spring і подивитись, так, а що ці фреймворки просто роблять? Ось так. Ти знаєш, наприклад, є оцих проблем, що ти зараз знаєш, це достатньо вже. Наприклад, на тут єдина другий нюанс, просто треба вже глибше. Не боюся. Що? Мавин бібліотеку читати. Мавин не чую. Бібліотеку читати. Мавин бібліотеку читати? Що це? Ну, немножко до ішим тиміскалку, то... Ну, як варіант, да, все собираюсь в Мавин. Ну, дивись. Проста цікавість. Як часто Spring? Наприклад. Зображу. Ось, це не то. Бачите, для мене Spring це вже як фреймворк, а не як весна. О, Spring Data Access. Наприклад, або Spring Framework. Ось, там IO. Давай, подивимося. До проекту, типа внутрішній Spring Host. Spring Boot. Spring Framework, Spring Data, Spring Cloud, Spring SD. Можна почитати про Spring Security. Слушай, а на GitHub, допустим, есть проект, если ну, открыть, ну, который лежит какие-то конкретные фишки. То есть там есть какая-то каталогизация? На Git можно, в принципе, по пошуку шукати, по именам. Зазвичай якісь фішки береш просто ось таку штуку, да? Ну, спринга знаходиш те, що тобі потрібно. І open, він відкритий код, ти можеш дивитись коди, як він реалізує. Все, що він відкрив. Подивись, спринг реально огромний, огромний, огромний. Дозволяє і через шелом працювати. Кілька способів запускатися швидше. Читаєш, дивись, наприклад, Spring Data. Швидко дозволяє доступатися до того вже. І саме цікаве, що в тебе вже є архітектура Spring. Ти просто на цю архітектуру ти можеш накладати ще собі різні модулі і дивитися, як вони працюють. Futures. Основні модулі. Там community, хтось до нього підписує, наприклад, ще пишуть ребята модулі. Dependency відразу. Оце якийсь інший dependency manager. А це мав? А, вони так підключаються. Приклад. От крута штука. Ну це просто, це дуже багато. Це ж не хватить взагалі часу, щоб на цьому всім розібратися. Це треба потрошки тобі. Так, да, просто треба шукати і знаходити собі те, що тобі потрібно. Так, я беру сервіс. І в мене є така штука, як логін. Да? По-перше, перед логіном, отут дивіться, така цікава можливість, як зробити оцю валідацію. Перед логіном треба зрозуміти, чи ти є в системі. Ну і, наприклад, мені це не цікаво, я відразу беру name, передаю. І там 1, 2, 3, 4. Так, ID. У мене просто, бачиш, як в мене логін фігово написано, що він name приймає, а name в мене не унікальний. Щоб тут якийсь би email він би приймав. Там, хтось зберіг щось. Ну, приходиться вже зараз писати якісь певні костері. Чого це не дуже класно, бо... Ну, я вже неправильну архітектуру зробив, я вже бачу, що... Приходиться робити так. Get автор. У мене немає get автора, щоб протестувати. І вивести його. Ай. Ну, давайте тоді хоч якось так зробимо. Кажемо, що логін пройшов. Зараз я подивлюсь, що в мене в цьому виробить. Подивимося, якщо в мене є. After down. Find by ID. Я навіть find by ID не можу зробити, бо в мене ID-шник сюди не приходить. Ну, я можу зараз поміняти. Надо в down написати find by name. Хорошо, зараз напишу жоденько. І name бажано зробити унікальним. Або додати email. Блін, от все. Не буду я писати. Бо я вже відчуваю, куди воно зараз затягнеться. Зробимо, щоб просто протестувати логіку.
ось так. Зазвичай, коли у вас метод не реалізований, можна робити таку штуку, throw. Або ну support, або ви кидаєте просто якийсь exception. Not implemented exception. Або. Да, зараз. You're not. Можна отакі ексепшн кидати. По-перше, ти хоча б буде знати, коли ти викличеш логін, ті правдають конкретний ексепшн, йому буде написано до імплімент. Значить, треба цей метод дописати. Mm-hmm. Ну, це такі от штуки, які бажано робити, бо коли просто нал, це не зрозуміло, чи метод неправильно відпрацював, чи все так задумано. А про те, що я покликку фільтр прагнати, вже посмотрю, після дірки не закритий. Так, тут зразу ексепшн буде, він десь вилетить цей ексепшн, ви його побачите, скоріш цього його підхопить Tomcat. Логи. Списти написано, мені це все покажуть. Звісно. От. Я просто не знаю, бо виходить, у нас же ми кожну лекцію, ми про одне те саме говоримо, замітили? Ми про одне те саме говоримо, тільки на різних позиціях. Так, вже скучно. Вже реально, типу, стає скучно, ми типу говоримо про те саме, тільки дивимося на сірліти. Ми говоримо про те саме, дивимося на спін. Завтра будемо на наступ. Скучно. Поки що. Хорошо. Давайте вже допишу, хоч якусь штуку зроблю. Що типу залогінився? Success пройшов, так? Що робити, коли я залогінився? Давай редірект. Наприклад, на головне меню, да, на головному меню можна там показати. Ну, прикольна задача, що на, якщо ти залогінився, то на головному меню показує, що типу твоє якусь іконку, що ти зайшов в систему. Mm-hmm. Оце я буду робити. Ну, в даному випадку це мені просто тут прийдеться написати код. Ось тут, в цьому місці. Який буде показувати меню і показувати, чи ти в системі, чи ти не в системі. Ну, можна тут. Я просто на цю сторінку буду його перенаправляти. І, наприклад, як показати оцей код? Як ви думаєте? Що можна зав'язати? Тут єдиний мінус, що тут треба підключити цю бібліотеку. Але щоб підключити цю бібліотеку, треба куди піти? От. Ні. Ну, тут пам'ятаєте, я робив include. А, тут? Да. Так як я знаходжусь всередині, цей код не буде видно користувачу. Це все буде перетворюватися в HTML. Він цього не побачить. Mm-hmm. Це якби я пишу в сервліт. JSPH це по суті мій сервліт. І тут я міг би показати таку от штуку. Там це. Out. І отак вже написати. Як це писав? Якось я писав if, але тільки не пам'ятаю. For each. No if. А, ось. Тест, тут можна написати. Insist. Якщо, наприклад, спрацьовується if, то я тоді можу відобразити якесь поле. Ми його створимо. Я це називаю lazy code. Спочатку використовую, а потім занесу цю штуку. Цю штуку я занесу, коли чувак зареєструється. Коли він зайде в систему, я йому підкладу. І тут просто буде гарно показуватись там, чи він є в системі, чи немає в системі. А тут можна показати current user. InSystem і current username. Якщо InSystem зайде, то покажу current. Якщо не зайде, то не покажу. Або можна тут зробити перевірку current username не дорівнює null. Ну, можна так і так. Так,
Є. Тепер далі. Що відбувається тут? Коли я, наприклад, зайшов. Я надіюся, що я зайшов, там в мене просто логін весь час буде працювати, я нічим не перевіряю, бо в мене з базою. Як мені зробити так, що я зайшов? Я беру. В мене таке поняття як сесія. Як розуміти, чи користувач все зайшов в сесію, чи не зайшов? В мене є таке от поняття, коли я, наприклад, роблю якісь реквести. Давайте це подивимося. Я можу, до речі, дебажити. Я можу дебажити JavaScript, я можу дебажити. Ну, що ти кажеш? Електронна почта. Так, чому хочеш. Я ось тут, коли відкриваю F12, да, в Chrome, в мене з'являється така от штука. Для девелопера, такий от менеджер. Перше, я тут бачу, які в мене запити йдуть. Якщо я нажму Network, він мені показує, які йдуть запити, який код запита, що запит мені приносить. Дивіться, що відбувається тут реально на... Да, страшно, спокійно, друзі. Ну, тут же ж чат якийсь. Він весь чат що робить? І дивіться, весь час, він, коротше, щось догружає. Оце куча всього він грузить. Хоча перша сторінка, вона мала виглядати. Скрипт, документ, мейл, Google. Гівки якісь догружає весь час, щось не знаходить. Тут можна подивитися, як він, наприклад, відправляє запит. На цей запит можна клацнути. Наприклад, тут мені цікаво подивитися, що тут відбувається. Я нажимаю і дивлюся, аж HTTP запит. На який IP йду. Який URL, потім це хедери, я можу подивитись, потім я дивлюсь, що він мені приніс, якусь таку зашифровану страшну штуку, query string param, і можу я, до речі, за допомогою цих штук продивлятись, response, що він мені приніс, response він мені приніс JavaScript, тут він мені міг принести картинку, HTML, Я думаю, що так цікавіше чити HTTP. Відкриваєш, робиш запит, дивишся, що воно тобі приносить, як воно тобі приносить. Просто простим дебагом. Просто так подивитися. F12. Або правою кнопкою, тут є така штука Inspect Element. Тут показуються всі ваші елементи. Ви ж робили, так? Да? Домашку у нас була, там де потрібно дом-модель подивитися, вибрати. Ви ж якось так дивилися. Тут є така штука, як сорси. Показують source код різних інструментів. Тобто і показується і JS, і HTML. Ну тут ось, скоріш всього, тут JS. В такому вигляді. Незручно, але його можна відформатувати. Аккаунт Google. Можна дивитися от такі от штуки. До чого я вже йшов? Я вже, коротше, все, вже видихся. Саш, давайте дивити, що таке сесія. Я йшов до того, щоб показати вам, чи є ще така штука, як ресурси. Тобто ви, коли заходите на якусь сторіночку, вам підкладаються якісь певні ресурси. В браузера теж має бути місця, де він зберігає інформацію. Браузер – це клієнт, теж десь треба зберігати інформацію. Теж, звичайно, зберігає інформацію. Є таке поняття, як куки. І коли ви кудись йдете, браузер вам підкладає куки. Ось, він підкладає вам в браузер, сервер. Сервер підкладає вам в респонс. Ось так буде виглядати. Ти робиш якийсь реквест. Приходиш на сервер. Сервер бере цей реквест. В нього є такі куки, якби кейвелі. Він дивиться, може тут подивитися, він формує тобі відповідь. І в цю відповідь кладе тобі куки. Да, якісь такі key value. Він сформував тобі, відправляє назад. Ти це все робиш через браузер. Ти береш, коли він тобі відправляє назад, ти ці ще штуки зберігаєш. І наступний раз, коли ти робиш реквест, ти реквест робиш з цими куками. Якщо загалом не помінявся? Ти робиш з цими куками. І на сервер, коли ти приходиш наступний раз з цими куками, да? Він що може подивитись? Щоб дивитися, що хоче.
все, що хоче. Все, що він тобі відправляв. Все, що він тобі відправив, все, що він тобі поставив, дав респонс, воно в тебе буде. Їх можна чистити. Але який мінус, коли ми чистимо куки? От, наприклад, зараз я, да, в почті своїй сиджу, все класно, я можу зробити. Ось байкеш, там, ТСП. І як тільки я очистив куки, я заходжу і я не можу зайти на свою почту. Там жодний аккаунт відкрити, скоріш всього, цей теж не зможу відкрити. Да, sign up. То, що вони мені підклали, я то все стер, і другий раз, коли тепер я до них йду, я йду без нічого. Вони кажуть, значить, ти вже не в системі. Це, по суті, така от проблема у нас логіна і така проблема перевірки, чи ти в системі, чи ти автентифікації. Як ми будемо робити? Як це можна робити? Це можна робити з допомогою Java, вкладати в куки. Можна взяти response, add cookie. Cookie – це там об'єкт з двох значень, key value, все. Можна зробити так. В Java є механізм наступний. Зараз я поки не пройдуся. Ось так от можна зробити. Можна зробити за допомогою сесії. Так. Через реквест я построю. Ось так от можна зробити. Я можу отримати в сесію. Що в сесії є? В сесії є, по-перше, контекст. Значить, якщо ти зайшов в систему, в тебе з'явилась якась своя область, да, я можу в ту область щось класти. Тебе є можливість підкладати в область якісь певні значення. Потім, що там ще є? Айдішник сесії. Last access time. Коли ти доступався, наприклад, коли ти робив останню якусь дію. Скільки часу? Що, наприклад, щоб сесія стала неактивною, має пройти скільки? Там 5 хвилин в приваті, да? Якщо ти в приваті 5 хвилин нічого не робиш, то значить, що треба зробити сесію? Неактивно. Як робити сесію неактивно? Ця сесія, це по суті те саме робиш, що з куки, тільки ми цього не бачимо. Це якби більший рівень, вищий рівень працювання з куками. Воно тобі підкладає, але ти цього не залишиш. А ти ж приходиш, ти коли приходиш, він з реквеста бере сесію. Куки. Сесія? Да. Сесія — це, по суті, верхній рівень. Хеш. Заводиться сесія, їй заводиться хеш, унікальний ID. Этот ID поміщається в куки і в системі храниться, які сесії ID в яке время були начаті. Да. В сесії буде зберігатися. Время жизни сесії встановлюється. Ми можемо зробити це самі за допомогою мапи, да? Прийшов хтось, ми йому кажемо, підкладаємо якийсь, генеруємо йому ключ, підклали і підклали в мапу ключ. І другий раз, коли він прийде, ми витягнемо. Є в мапі значення? Немає? Немає. Зазвичай це можна ще зробити через базу даних. Він прийшов, да, залогінився. Ми в базу даних поклали там. От за таким ключом зав'язаний такий юзер. І останній час він доступ. Можемо це самі робити. Але може це робити з допомогою сесії. Це так з операційною системою буде включатися. Ні, він десь в нього там зберігається. В контексті, я не знаю. Десь він там, в нього якась мапа лежить, і в нього там є всі сесії. І він там зберігає. Get session. Яка тут є штука? Якщо ти хочеш нову сесію, ти обов'язково робиш отак от. Якщо людина заходить на логін, і логін прийшов, щоб створити сесію, ти кажеш request get session true. І ти йому щось підкладаєш. Якщо раптом, ну я зараз буду показувати, як перевіряти, чи він в системі, чи не в системі. Айдішник можна взяти. По суті, я створив сесію. Він же може ходити. Як цю сесію тепер перевіряти? Давайте тут будемо робити. По-перше, я беру цю сесію. В сесію саме кладу. Саме в сесію. Сколько было вообще людей, сколько было покупателей? Мы недавно анализировали сессии. Ну, да, дивись. Именно на третью модель и там хранить.
коли заходить людина до тебе на сайт, ти її підкладаєш зразу куки, перевіряєш, зайшов ти чи ні. Зайшов, зразу підклав куки. І починаєш відслідковувати всі його дії. Mm-hmm. На які він заходить. Це область видимості пользователя. Тобто того, що то, що він бачить. Так, да, це область видимості пользователя. Ось як у нас була область видимості контексту, область видимості сервлета, область видимості страниці, да? А это такая сущность, она как бы все сразу пересекает, и при этом она живет вместе с пользователем. То есть если я хочу посмотреть, как это не сессия. Сессии, по большому счету, можно хранить все, что связано с этим. Но имей в виду, что она живет какое-то определенное время. Как только он про эту страницу забыл, она сама... Считай, ее съел этот garbage collector свой. Вот. То есть, если хочешь, какое-то время оперативное, ты можешь там похоронить, но потом тебе это надо обработать и сохранить, но потом либо же забыть о нем. Подивіться, що ми зробили. Він зайшов в сесію. Я в сесію підкладаю. Тобто, ми вчора валювали, це ті дані, які будуть жити в нього в сесії. Я йому підкладаю якісь значення. In system, current, username, то що, ну тут в мене єдина проблема, я тут ніякого логіна толкового не роблю, да? Я якби, я це пропускаю, це пам'ятаю. І роблю навіть Center Direct, ви замітили, я його не форвардом роблю, а Center Direct. Щоб він бачив. Він прийде на main page, а ці значення остануться. Чого вони остануться, бо їх куди підклав? Сесію. Другий раз, коли він зайде зі своєї сесії. І вони там залишаться. Вона буде активною. Вона буде активною, я збережу ці дані, цей кусочок маленький. Ну, можна, ну, але проблема в тому, що це в оперативній пам'яті я тримаю ці всі дані. А десь можна в рамках того інтервалу, поки це все живе? Так, да, можна, наприклад, якщо в рамках інтервалу він живе, то це можна в оперативній пам'яті потримати. Тепер далі, ну, краще в базі. Він перейшов. Давайте запустимо це, да? Що у нас там виходить? До пост, до get. А ну, раз логін. Да, запускаю. Ще кілька прикладів, ребята. Сам втомився, важкий такий чогось ранок. Єлі сьогодні встав, не знаю. Але, а саме цікаве, от день на день не приходиться. Лягаєш в один той самий час. Другий день, хоп, встав вже, аж хочеться щось робити. Ми забули помедитувати. Ааа, бачиш? Це все із-за цього. Зараз. Да, надо, от я бачу, коли загружаюся, треба хоп, зразу переключитися і набагато легше. Ну що, піднімається? Логін. Що, не приходить? Так, знаєш, я десь логін неправильно написав. Логін, GSP. Щось страшно, робимо таку штуку. Оп, попав. А, тут все понятно. Я тут диспатчер викликав, а перехід не зробив. Поставте, якби я дебаг не запустив. Так, і що робить диспетчер? Диспетчер я беру того, хто дивиться на сервет або на якусь точку. Ну, а тут я просто забув написати метод. Я забув сказати «іди». Ага. Я його взяв, він дивиться, каже, я дивлюся, а я йому забув сказати «іди». Диспетчер возвращає сервет по URL. Не странно, що ти, в принципі, не сказав, що вмісти двох параметрів, тому що один там буде. Ні, а тут просто я метод не дописав. А, я так. Просто не дописав метод. Давайте ще раз. Може, буває часто таке, що я код поміняв, але його не видно. Буває таке, що десь в кеші залежали якийсь клас. Ну, і треба очищувати все. Буває таке, що воно неправильно перекомпільовує. Або перекомпільовує, але не заміняє те, що потрібно. Тому треба оці всі моменти прослідковувати. Зараз. Підставимо, підемо. І ще фільтр невеличкий напишемо. Красота. Вася. А, туди йди, да? Вася. Not implemented.
Але ж, ну то понятно вже. Бо якби ну поінтер вискочив. Так, ми це поки закоментуємо. Зараз. Там можна деплой робити, рестарт. Я вже рестарт роблю. Посадово, це треба десь помилився, включаєш, чекаєш, перезапускаєш, десь воно відвалилось. Буває таке, що просто кілька днів ти якусь фігню реально маленьку забувся, і ти сидиш, десь де ти його забувся, і ти не знаєш, тобі важко побачити, бо багато що робиться за кулісами, неявно робиться. Це шутки логіки, не дуже рисувати свіжу. Дуже важко застатковується. І кожен раз, коли я буду обновляти цю сторінку, що? У мене одне за саме. Add автор. Отлично. Хочу назад вернутися на АПП. Ставно Коля. Створилась нова сесія і т.д. Як зробити, заборонити людині йти, так? Да? Створив нова сесія і ти хто вже вернувся? Що ти кажеш? Нова сесія создав. Це нова сесія. Відкрився. А я не можу, дивись, навіть якщо я назад прийду. Сесія жива. Сесія жива. Це не нова, це коли вже оця, так? Да? Так. Ну та якось створилась. Вася, що я вже перезатер Васю. Я кожен раз, коли роблю логін, я хоп, собі новий ключ. Як можна з цим працювати, як можна перевіряти, чи я все, чи я зайшов, чи не зайшов. Наприклад, зробити add автор, не пускати до нього. Але я не хочу до add автора не пускати, я хочу не пускати до певних дій. Кажу, ти не можеш зайти, поки не залогінився. Поки ти не накинь. Да. Як ми це робимо? Це робимо ми. Лісен фільтром. По-перше, щоб стати фільтром, що треба зробити? Це вже логічно, так? Да? З якої обов'язково від правильного фільтра наслідуватись, бо там є багато. Є три методи, які мені потрібні. І тут я буду робити наступне. Ось в мене приходить до фільтр. Як мені перевірити, чи я залогінився, чи я не залогінився? О, да. Все правильно. По-перше, мені треба взяти HTTP Servlet Request. Як взяти request? Я можу його взяти, якщо це в мене по HTTP працює, да, я знаю, що в мене працює, я можу так зробити. Можу if написати, чи дійсно я можу перетворити, ну, зазвичай це не працює. Беру request, дивлюся, що... Сеша. Туди її не створюю, ребят. Я беру, чи вона є, чи є. Так, creation time, attribute name. Якщо вона тут або створиться, або вона знайдеться. Get select is new. Так, зараз ми зробимо. Is requested session ID valid. Ось. Можна is requested session ID valid. Чи вона є валідна. Якщо вона не є валідна, то ми не заходимо. Або можна спитати, як це робив. Get out type. Перевірити, чи сесія, чи є в мене сесія. Ні, чи взагалі є воно. Чому не можна знав? А, нам не треба робити, так? Так, десь не перевіряти, щоб вона не нова. Все, да, все правильно. No, it does not have set, creates one. Вона створить.
Можна зробити так, перевірити, чи вона... Це мені не підходить, цей метод. Із new. А із new воно все одно його створить, воно... Ну да, воно його перевірить, але створить сесію. Мені цю сесію не треба створювати. Потім її можна видалити. Так, має так, бути якийсь простий. Якщо із new, то вибіть його. Та я хочу якийсь, думаю, простіший метод. Простіший. Він, який перевіряє, там все. Да, я просто не пам'ятаю це все. Якщо сесія буде, наприклад, нова, можна зробити такий хак, але мені не дуже подобається існю. Я, наприклад, забувся, як цей метод називається, ми зараз його подивимося. Session. Все, вже відпускаємося. Цікаво, get attribute. А, ось так от. Точно. Я кажу, get session false. Якщо сесії немає, то не створюємо її. І тепер можу перевірити. If session рівні null. Що зробити? Я навіть, дивіться, я його далі по фільтру навіть не буду пускати. Якщо щось пішло не так, я просто беру, я тут можу взяти респонс. І куди його перенаправити? Да. Send redirect, наприклад, please login, да? Ну, а краще зробити якусь сторіночку, там де можу повідомлення відправляти, показувати відразу йому повідомлення. Або можна зробити навіть ось так. Поки ми зробимо response, get writer, print ln. Writer flash. Написав. Інакше, якщо ж сесія є, да, значить вона була створена, то я що далі роблю? Я просто її перенаправляю далі по ланцюгу. Я беру chain. До фільтр. Request. Response. А той візьме chain до фільтр, там собі буде робити. Ну якщо ви цього не зробите, понятно, у вас нікуди ви далі не підете. Тобто у вас не піде цей ланцюг, хоп, обірвався. Ви вже не йдете до сервлета. Він обірвався, його, наприклад, немає. Так, ну що, давайте запустимо. По-перше... Валідації можна. Ну, проміжний, це як проксі, пам'ятаєте? Ми дивилися з вами проксі. Любий проміжний функціонал. Єдине, що її ще варто вписати в WebXML, я вписую. Получається, що ми тут два рази, що ми ж тут робили через Swing, ми ж теж робили перевірку. І тепер, виходить, якщо ми хочемо ще на сайті, то нам ще раз задавати клас, ще раз робити. Перевірку? Ну, взагалі перевірки. Якщо у мене приймати приложення і через інтернет так, у нас два рази писати, що ми дві рази код, виходить. Ну, не дублювати, то на різних рівнях ти пишеш. Ну, логіка ж та ж. По суті, да. Але, наприклад, якщо ти можеш щось зробити JavaScript-ом, ти робиш JavaScript-ом, да? Там на клієнтській частині ти не пускаєш. Якщо перевірки у мене там будуть, що є саме там, задачі, то вони такі ж будуть. Ну, в суті, да. Якби там не було, я б орієнтувався на визнані практики, тому що це часто. Дивіться, я вже покажу, будемо потім говорити, ось outfilter. Так само створюю якийсь сервлет. Потім кажу outfilter, він буде чіплятися всюди. Куди ти не йдеш, ти спочатку маєш прийти на... Тут можна вчепити конкретно на, наприклад, адмін, да? Можна вчепити на конкретну URL, яка буде проходити. Ну, я, наприклад, чіпляю на все.
і хочеш кудись зайти, ти не можеш зайти, бо тобі треба через цю штуку проходити. Mm-hmm. Єдиний мінус, який може бути, я можу з таким випадком не зайти на індекс GSP. Там же є такий фільтр. Ну, там фільтрів немає, але все одно, коли я буду заходити на цю сторіночку, може бути проблема. Навіть на індекс GSP я не зайду, якщо я не заходжу на інджект GSP, я не можу навіть залогінитися. Замкнутий коло виходить. Останнє все, а там пейджес. Давай, ми поставимо. Автор, або там бук, або там ще щось в такому плані. Там, де тут стрінки. Да. Да, там, де це дійсно потрібно. А можна мені тільки, допустим, страниць перечислити, як це буде? Декілька стрінок? Так. Да. Да, я думаю, так, можна, можна. Разні строки, то в одну хтому фільтр. Не можна ще один написати фільтр маппінг. Такий самий фільтр, тільки буде по інакшим штукам. Дві блоки тільки фільтр маппінг, так? Ну, зразу не вибору. Да, да, да. Угу. Давайте, поки на автора. Я міну, що в URL паттерн дані можливості перечисляти несколько. Ні, отак, в один URL паттерн, да. Okay. Можна це робити через, якщо ти конфігуруєш за допомогою анотацій. Там можна кілька перейти, там масів цілий. Mm-hmm. А якщо ти тут так робиш, то тільки один. Mm-hmm. Так, автор, ну все, останній раз запускаємо, дивимося, чи працює. Багато дуже тем. Багато, важко, як ми встигаємо. Ну як, ми встигаємо, але... Треба дуже багато часу сидіти, треба 1.10 сидіти тільки над сервлетами і вникати це все. Ну, то, що я собі по задачі ставлю по сервлетам, дати вам костяк. Дати вам костяк, щоб ви дивилися, ви могли, наприклад, робити якісь... Так, на цей заходжу, ну давай, а, так, тут. Даю. Да, є. Давай, може не підключився. Знаєш, що у нас... А там анотацію не дали? Курс почнеться після курсу. Ну, відео ж є, так, що можна... Так. Аутфільтр. Давайте зараз поставимо його десь в мене. Є. Чогось не бачу. Давайте ще раз. О, попав. А, так в мене ж понятно, що в мене працює. Я ж залогінений. Мені треба що зробити? А, должен був видати. Покупки почистити. А, вроде не показував, що а. Ось, да, бачите, да, він мені щось поставив. Я кажу clear. Сесія вже багато все заходилося. Тобто я не можу зайти. На логін я можу зайти, а на адаптер. Ну, зараз подивимося. Може, в мене десь тут просто не правильно. Може, я зайшов на логін, але вже создав сесію, теж без імені. Можна, так, сесію без імені создав. Зараз треба сесію прив'язувати к імені, перевіряти. Да. Там є валідація, що просто ім'я, то тільки не правильно. З першого разу все не вийшло. Можу. Треба просто підпиляти його трошки, бачите, на швидку руку не все виходить. Ну, контекст приблизно понятний. Так, лакін. Ось тут, да, я сесію створюю? Ні, я тут її не створюю. Я можу тільки, коли пост я нажимаю, тоді я можу створити сесію. Get session. Можеш таку сторінку на 1С написати? Ні, я навіть на 1С так быстро не пишу, як ти пишеш здесь. Ось, тобі так здається. Точно, я не можу. Я хочу отримати ерор.
За секундочку ще.